Шановні друзі, стартував 25-й чемпіонат України з футболу. Дніпро втратив очки у матчі із Говерлою. А Анатолій Тимощук продовжить кар'єру у казахстанському Кайраті. І це все ви побачите у сьогоднішньому про футболі. Сьогодні у про футболі. Пишне харакірі запорізького металурга. Аслі з таким опитом нахрена не нужен. Супергол Каліт Вінцева та камбек Чорноморця. Кстати, да, новий спонсор і счет, в принципі, 2+2. Футбол, дзюдо та кікбоксинг у Полтаві. Всі голи, моменти та найцікавіші події стартового туру чемпіонату. З миру по нитці бідному сорочка. У нас команди ще як такої немає. Це треба бути чесними. Як виглядатиме Ужгородська Говерла у новому образі? Головне не перемога, головне – участь. Олімпійський девіз Олімпіка. 12 матчів знаходяться під підозрінням. Які покарання чекають на Олімпік? Нові враження, повторення амбіцій. Анатолій Тимощук у казахстанському Кайраті. Із планами зробити свій внесок у розвиток місцевого футболу. На даний момент, я думаю, що і до кінця свого контракту я не буду про це жалкувати. Ексклюзивно у профутболі про перші дні Тимощука у Алматы. Парі-матч. Спонсор трансляції. Парі-матч. Грають вони, виграєте ви. Шановні друзі, ну що ж, ми раді вас вітати у нашому новому помешканні. Будемо сподіватися, що воно буде для нас комфортним і щасливим на багато років. Ну і у нас сьогодні у студії... Якби декорації змінені, але люди ті самі. Заслужений тренер України Олександр Олексійович Іщенко. Вітаю. Колишній футболіст «Динамо» і збірної України Андрій Несмачний. Добрий вечір. І Саша Лобода, неперевершену посмішку, яку я вже мала змогу бачити. Привіт, дорогі наші друзі. Ми, безперечно, дуже раді знову зустрічі з вами після тривалої перерви. І ви вже, мабуть, знаєте, що цей сезон для профутболу особливий, тому що дуже скоро ми будемо святкувати свій невеличкий ювілей. Нам виповниться 5 років. І саме до цієї дати ми підготували для вас дуже багато конкурсів та цікавих призів, про які ви можете дізнатися у наших соціальних мережах. Ну, просто зараз відкривайте додаток про футбол і поділіться з нами своєю думкою на таке запитання. Чи подобається вам формат української прем'єр-ліги? Відповідайте, але результати ми побачимо, як завжди, наприкінці. Ну і тим більше про цю тему ми обов'язково поговоримо у нашій сьогоднішній студії. Ну а починаємо ми з футболу. Буквально кілька хвилин тому закінчився перший тур 25-го чемпіонату України з футболу. Закінчився він поєдинками, в яких Говерла приймала Дніпро в Ужгороді і Дніпродзержинська Сталь. Вперше в еліті команда на Дніпропетровському стадіоні «Метеор» приймала київське «Динамо». Починаємо ми якраз з цього поєдинку, з поєдинку, в якому «Сталь» приймала «Динамо». І давайте подивимося, як розгорталися події у цьому поєдинку. А почалося все достатньо несподівано. Бачите, дуже гострий момент біля воріт київського «Динамо» на 3-й хвилині. Тут вдалося Рибці врятувати свою команду. Після прострілу Васіна дуже хороший шанс був у команди Володимира Мазіра. Ну і відразу ж кутовий. І тут подача, і... Від ноги вилозу м'яч залітає у сітку воріт. От так от дебютувало «Динамо» у цьому чемпіонаті. І так от дебютувала Дніпродзержинська «Сталь» у еліті, у прем'єр-лізі. Олександр Олексійович, ну який несподіваний був початок? Ну, наверное, ніхто не ожидав такого агресивного начала. Хоча, якщо посмотреть матчі першої ліги Дніпродзержинської «Сталі», то якраз от таких м'ячей не понабивали. «Динамо» намагалося щось створювати, але ми от говорили з Андрієм. Андрій, правда, на такому газоні дуже важко. В принципі, пропустивши м'яч, так починають трохи колінка, вони так труситися трохи. Ну, звісно, тому що газон, ну, желає лучшого, оставляє за собою, тому що на такому полі завжди созидати дуже складно, а розрушати дуже легко. Тому «Динамо», ми знаємо, зараз проповіли зовсім другий футбол, і тому момент, момент, є в принципі, проблеми. Ми зійшлися на тому, що тут пенальті арбітр справедливо не поставив, тому що, ну, Велозу, вибиваючи м'яч головою, просто влучив собі у руку, рука була близько, ну тут важко, тут ніякої гостроти не було. Олександр Олексійович. Ну, ви самі відповіли, не було гри рукою. Не було гри рукою. Ну і гол. Гол, тут блискуча просто, блискучий прохід Ярмоленка, дуже добре він накрутив, цей краще часи буде цікаво різко. Ні, відкрутити треба. От центральний хав Рубішишик допустив, дав поперек, а потім вже Ярмоленко, да, розібрався і здорово Буяльський відпрацював до кінця моменту.
Ну, я хочу вам сказати, що в принципі Бентки склалося враження, що футболісту Дніпродзержинської команди тут завадила якраз газон. Тобто тут якраз газон зіграв за Динамо, тому що так він запоров, м'яч не пішов, і як наслідок і тут. Ну тут, я чесно кажучи, мені пояснити взагалі важко, що було. Андрій. Да, здесь ми теж смотрели, і м'яч скакав, і потім дуже складно. Потому что эпизод такой 50 на 50. Нельзя сказать, что 100% пенальти. І потім, бачите, Іщенко тут почав висловлювати свої претензії Гресю. І відразу ж Гресю ще потім дав пряму червону за лайку. Ну тут, я вам хочу сказати, що епізод з вилозу приблизно такий самий. Оксана Оксійович. Ну, він похож чим-то. З другої сторони, м'яч йшов далі. Это не тот так момент. І там м'яч міг відскочити. Просто, ну що, розумієте, там не було якоїсь такої особливості. Ми зараз опять почнемо дал-не дал, понимаете? Ну, правильно, там дав, там не дав. На цьому і зупиняємося. Гусів забиває м'яч. Ну так, знаєте, якби реалізував дуже вдало, спокійно це пенальті, але, знаєте, з певними нервами. Ну і далі, бачите, моменти знову ж таки Київського Динамо. Моменти Київського Динамо, кияни все-таки виглядали тут, ну, виглядали вони солідніше. Це як мінімум, можна сказати. Оксана Олексійовича. Ну так і должно, по ідеї, бути. Все-таки, наверное, разниця ж команд, естественно, вона була видна. Червона картка Даніло Сілові. Андрію. 100% справедливо, потому что грубейшая игра и здесь еще с нанесением травмы. Ну, здесь очень грубо сыграл Данила. Тем более лицом к лицу он прекрасно видел этот эпизод, что футболист играет головой. И... У Пізнику дуже непроста перемога Київського Динамо. Ну, она другой не могла быть. Если взять все составляющие, это газон, это тот временной отрезок, в котором находится Динамо. Учитывая основная цель, это подготовка к играм Лиги чемпионов группового турнира, нет форсажа. И поверьте мне, я вот был на занятии в четверг, значит, и какую нагрузку футболисты получили, то, например, у меня было такое, знаете, чувство, что тяжело нам стали придется, потому что свежести Сам пока Сич, никакой нету. Ищенко грав в ваших Карпатах, правда ж? Да. Як можна пояснити? Футболіст прийшов в молодіжну збірну, футболіст викликався до національної збірни, футболіст прийшов в Шахтар. Як можна таке от зробити, те, що він зробив в цьому епізоді, поставивши просто на коліна свою команду? Не, ну, бороться с судьями мы знаем, это же безнадежное дело. А если ты им еще объясняешь, что они такие, ну, то Игорь 5 теперь будет читать. Ну, он мав возможность апеллювати, Андрію, как вы вважаете? Ну, мав підстави? Нет, у него были основания для того, чтобы говорить арбитру. Но то, в какой форме он сказал, то, естественно, арбитр же справедливо поступил, потому что, видно, сказал нехорошие слова, за что и получил красную карточку. Вот за это должно быть наказание. Арбітер адекватно оцінив обидва епізоди, про які ми говорили? Андрій. Ну, ми говорили, що Свілозу здесь, в принципі, грав головою, і м'яч срізався і попав в руку. І здесь то же саме, відскок, і м'яч не там єлі не согласен я тут з Андрієм. А давайте ще раз посмотрим. От в першому моменті була гра рукою? Не було гри рукою. Так і в другому не було. Ну як не було? М'яч уходив від Колі. М'яч уходив від Тищенка. І було движення руки. Посмотрите внимательно. Олександр, ми, знаєте, давайте залишимо... Ми ж не експерти по судейству. Давайте залишимо інтригу протягом програми. Маше будуть коментарі, ми до цього поєдинку обов'язково повернемося. Ми ще раз передивимося всі моменти. Давайте, от, ну, якби ми свою точку зору висловили. Да. Давайте послухаємо, що скаже учасники поєдинку, а потім знову ж таки повернемося до цього, для того, щоб не бути, знаєте, якби так марнослівними, так би мовити. Да, без предвзятості, да? Сталь команда, яка лише в останній момент потрапила до еліти. Буквально за кілька днів до початку 25-го чемпіонату України. Було ще невідомо, хто гратиме, Сталь чи Іллічівець, тому що Маріупольський клуб так само претендував на те, щоб грати у прем'єр-лізі. І взагалі оце міжсезоння, яке було, воно знову ж таки оголило ті проблеми, які існують в українському футболі. Схоже, що до порозуміння, до об'єднання навколо єдиної мети ще дуже-дуже далеко, тому що знову ж таки дуже багато скандалів, знову ж таки проблеми з регламентом, знову ж таки проблеми з різними трактуваннями тих чи інших епізодів. І все це збирав В'ячеслав Щербо, і він вам зараз презентує оцей от скандальний шлях українського футбольного функціонерства у міжсезоння. Чого можна очікувати від українського футболу? Змін? Покращення? Ні. Його фішка – скандали. А новий рекорд – за день до початку чемпіонату оприлюднювати склад учасників змагань. До четверга включно стояло питання, кому дістанеться вакантне 14-те місце в прем'єр-лізі. Місце розформованого донецького «Металурга».
За нього сперечалася «Сталь Дніпродзержинськ», яка посіла друге місце у першій лізі, та й «Лічівець», який за підсумками розіграшу УПЛ вилетів. «Сталь» та «Металург Донецьк» належали до однієї фінансової структури і довго говорили про можливе злиття клубів. У такому разі дніпродзержинці могли вважатися правонаступником «Металурга» в еліті. Однак «Сталь» відмовилася платити борги побратимів у різних футбольних інстанціях і таким чином відмовилася від правонаступництва. Край нервовим очікуваннями «Лічівця» та «Сталі» мало покласти засідання прем'єр-ліги у вівторок. Важливість подій підкреслила феєрична поява президента прем'єр-ліги Віталія Данілова. Виглядало приблизно так. Нічого собі! Данілов з'явився! Місяць тому президент не приїхав на зустріч, де вирішувався формат нового чемпіонату. Офіційно – через відрядження. Неофіційно говорять, що президент прем'єр-ліги відпочивав десь у Європі. Присутність Данілова – інформаційна бомба. Там ж тут люди. Я зараз вижу, бачу, що вас всіх. Ну, не всіх, тих, хто чекає. Поява президента очікувано не вирішила проблем. Зараз не могло бути ніякого рішення, тому що немає кворуму. К сожалению, жалко, що не було. Було 6 кворум? 7. Кворум – це половина плюс один. Тобто засідання вважалося б чинним за присутності 8 клубів. Виходить, з одного боку, колеги знехтували інтересами «Сталі» та «Лічівця». З іншого, прем'єр-ліга вкотре не змогла організувати таку дружню футбольну сім'ю. Якби наш футбол був нормальним, кворум би зібрався. Прем'єр-ліга прийняла би рішення і віддала на затвердження виконкому Федерації футболу. Але рішення не було. Відтак 14-го учасника прем'єр-ліги мав визначити сам виконком. Наверное, все-таки это неправильно по самой идеологии, потому что клубы собирались для того в премьер-лигу, для того, чтобы между собой принимать решение, кто участвует в премьер-лиге, кто выбывает. Сегодня немного сама философия этого вопроса неправильна из-за того, что создатели премьер-лиги перекладывают этот вопрос на федерацию. Виконком провели у четвер в режимі онлайн. Кожен із членів мав віддати голос «Сталі» або «Лічівцю». Напередодні голосування маріупольський клуб почав збурювати інформаційний простір новинами, коментарями і цитатами з футбольних документів. Суть зводилася до того, що саме їхня команда, згідно із законом, повинна стати тією 14-ю. І «Лічівець» спирався на прецеденти минулих років, коли місця розформованих клубів посідали команди, які вилітали за підсумками сезону. Так свого часу було із «Говерлою» і кілька разів із запорізьким «Металургом». Також і «Лічівець» опирається на пункт 9.3 статті 5 регламенту прем'єр-ліги. Якщо команду учасника прем'єр-ліги виключено зі змагань, вона посіла у підсумковій таблиці місце вище останнього, тоді в прем'єр-лізі залишається учасник, головна команда якого посіла останнє місце у турнірній таблиці. Згідно з цією статтею, правий «Лічівець». Однак виконком послався на інше право, надане пунктом 9.5 статті 5 регламенту прем'єр-ліги сезону 2015-2016. У випадку виникнення непередбачених цим регламентом обставин, рішення про склад учасників прем'єр-ліги приймає виконавчий комітет ФФУ на підставі пропозицій прем'єр-ліги. Що таке непередбачувані обставини? На думку Федерації футболу України, на момент винесення рішення був такий собі правовий вакуум. Регламент попереднього сезону уже не діяв, а регламент сезону нового ще не набув чинності. До того ж, за підсумками чемпіонату, «Лічівець» офіційно вийшов зі складу УПЛ. Більшість членів виконкому взяли до уваги таку аргументацію, хоча прем'єр-ліга рекомендувала віддати місце і «Лічівцю». Голосували 37 з 41 членів виконкому. За «Лічівець» – 7 голосів, за «Сталь» – 29. В одні ворота. «Сталь» тепер серед найкращих, а український футбол, можливо, чекає гучний судовий процес. Ну, є, звісно, юридичні обоснування для таких дій. Тобто ви підете в лоза? Ну, є юридична послідовність, КДК і так далі. Дивина та й годі, про несправедливість до «Лічівця» найбільше говорив не «Лічівець», а інший клуб. Я за закон, за регламент. А регламент говорить или чуется. Поэтому тут однозначный ответ и другого выбора тут нет. Знаем однозначно, что они выиграют, но вопрос заключается в другом. В том, что если они выиграют, а это решение может прийти через полгода, то «Сталь» снимут, понимаете. Тогда ну, состоятельность вообще исполкома Федерации футбола ну, сразу всем станет понятно, и ну, ее нужно будет распускать, понимаете. Тому що сьогодні вони, ну, це, знаєте, тобто, повний фарс. Водночас вічний суперник «Шахтаря» – «Динамо» на боці «Сталі». Але я вважаю, що однозначно
Сталь должна играть. Они правоприемник, заняли второе место, и они должны играть однозначно. А і взагалі в Україні міг бути абсолютно новий чемпіонат з новим форматом і структурою. Сьогодні вопрос не в тому, чий формат приймуть. Сьогодні головний вопрос заключається в тому, що нам потрібно поміняти существуючий формат. Тому що те, що є сьогодні, я вважаю, к концу сезону, ну, це буде плачевна ситуація з нашим футболом, якщо ми не поміняємо. Тому що 26 турів, ну, це, розумієте, навіть сьогодні не футбольні країни стільки не грають. Існувало аж 10 варіантів формату з 14, 12, 10 клубами, але поступово кристалізувалося декілька основних. Відправною цифрою для нового формату стала кількість команд – 14. Перший варіант – класичний. 14 команд грають 2 кола, 26 турів, 182 матчі. Варіант другий – формат 4-4-6, чемпіонат з двох етапів. Перший – у 2 кола, ті самі 26 турів. Після останнього туру команди розбиваються на 3 групи. 4 клуби змагаються за Єврокубки та перші місця. Інші 4 тільки за Єврокубки. Останні 6 визначають тих, кому вилітати. Загалом 221 матч. Варіант третій – 6-8. Класичне перше коло. А у другому група з 6 клубів бореться за топ-місця. 8 інших визначають невдах. Загальна кількість матчів – 225. За зміни говорить польський досвід. Представник польського екстракласа, аналогу нашої прем'єр-ліги, Марцин Стефанський детально пояснив про футбол, переваги реформування чемпіонату. До тої пори. З сезону 2013-14 граємо наступним чином. Після 30 турів клуби поділяються на дві групи – А та Б, і грають ще 7 турів. Ми ліквідували так звану безпечну середину, тобто ті клуби, які не борються ані за Єврокубки, ані за збереження місця у еліті. Раніше, десь з 23-го, 24-го, 25-го туру, команди гарантували собі участь у екстракласі на наступний сезон, а вище середини таблиці сягнути не могли. Отже, ігри цих команд ставали нецікавими для аудиторії. Ми бачили таке у нашому чемпіонаті. Подивіться, наприклад, статистику останніх 5 сезонів в Волині. Ця команда завжди фінішує приблизно у середині чемпіонату. Таке враження, що головне завдання – потрапити у зону комфорту, звідки не вилітають. Десь 8 перемог, десь 7 нічиїх і спокій гарантований. Скільки разів чули від Кварцяного? Ну, нічого не хочу. Я ще осінню казав, давайте нам завдання. Не хочу давати завдання. Ну, ага, як ж. А поки у нас чекають вказівок та завдань згори, у Польщі завдання ставить сам чемпіонат. Яскравим прикладом є «Корона Кельце», де грає українець Сергій Пилипчук. Минулого сезону вони змагалися за першу вісімку, але не спромоглися завоювати собі місце у групі Єврокубків. Відтак у них з'явилася нова мотивація – не вилетіти. Також за три тури до закінчення чемпіонату ми не знали нічого. Хто здобуде чемпіонське звання, хто гратиме у Єврокубках, хто вилітає. Безумовно, це є підсумком впровадження нового формату змагань. Більшість наших клубів відмовилися від розпіареної необхідності реформи чемпіонату. Голоси дружньої футбольної сім'ї розділилися таким чином. За зміни – 2, проти – 9. Троє, можна сказати, утрималися, вкотре проігнорувавши збори прем'єр-ліги. Мене в цій ситуації більше всього удивляє «Динамо Київ». Тому що на всіх засіданнях, які ми проводили, зі сторони «Динамо Київ» був чіткий відповідь. Ми готові проводити реформи, готові йти там 6-8, тобто ви пропонуєте там 4-4-6, давайте другий варіант. Тобто вопросів немає, ми теж готові. Тобто готові розглядати, але вони просто в останній момент кажуть, ми за стандартний чемпіонат. Тобто вопрос, а зачем ви це кіно розігрували взагалі? Кому це треба було? Некоторые клубы говорили, что именно эти лишние 4 игры, в общем-то, достаточно проблематично проводить. И второе, конечно, то, что все-таки в 16-й год это чемпионат Европы, и есть рекомендации УЕФА о том, чтобы матчи завершить там не позже 20 мая. Міжсезоння 2015 породило більше суперечливих питань, ніж деякі попередні чемпіонати. Коли наш футбол отримає справжні, а не поверхневі зміни? Коли будуть написані регламенти, які можна трактувати лише в один бік? Скільки ще триватиме цей безлад? Знаєте, чесно кажучи, я абсолютно солідарний з автором цього сюжету, тому що питання, скільки може тривати оцей безлад, воно лунає вже багато років, змінюються люди, а справа все рівно стоїть на одному місці. Олександр Олексійович, давайте, от, якщо би так зрозуміти, коротко. Ви особисто, як футбольна людина, футбольний функціонер, футбольний тренер, ви вважаєте, хто мав грати в вищій лізі, прем'єр-лізі? Сталь Дніпродзержинськ. Андрію? То же саме, Сталь. Ну, а на яких основах? На чому базується? Я, наприклад, вважаю, що все-таки повинен був грати Іллічівець.
Не, ну обождите, вот вы свое мнение сразу, вот оно должно быть главным. Не, я вас пытался. Ну, так давайте. Я спочатку вас. А я про спортивный принцип. Давайте. Или что, ИС вылетел? Нас вылетал Запорізький Металург, Говерла, знову Металург, Запорізький Металург. Как Запорізький Металург вылетал и входил Александрия, мы это помним. Это совершенно ж другая история. Керівник, один из керівників федерации был той самый? Это совершенно другая история. Чому? Здесь команда вылетела, а Дніпродзержинськ занял второе место. А там как по спортивному принципу. А там как было? 10 лет тому назад как было? Да там было совершенно, еще раз, Петро Андросі, ситуация. Ну, здесь никто було? Денег никому не давал, и никто не продавал место в премьер-лиге. Мы это не знаем. Там так само официально там никто никаких все знают. У нас, все знают, но боятся об этом сказать. Так вот тогда это было так сделано. Сейчас по спортивному принципу все решилось. Андрій, почекайте. Ви розумієте, що ми зараз говоримо? Я зараз вам розказую, що один і той самий перший віце-президент Федерації футболу був. Значить, там була корупція, тут ні? Ні, ну обратіться з Міжейко і пообщайтесь з ним і Клавренко, розумієте? Він засуджений на 5 років умовно зараз з ним, до речі, про футбол все-таки недаремно про це говорив. Ну, кажіть. Я вже все сказав, ще раз, я за спортивний принцип. Сталь заслужила, зайняв друге місце. Все, точка. Андрій, ви так само? А все остальное – це підкулісні ігри. Ні, ну це дійсно так. Ільчовіць вилетів, вилетів. Сталь зайняла друге місце. Пожалуйста, дві команди вийшло. Чому? Все по… А чому ми про це не говорили, там, коли там, два чемпіонати назад, коли залишалося Запоріжжя і Говерла, коли залишався саме Запоріжжя? Ми ж так само, от були такі самі ідентичні умови. Я розумію, що зараз можна. Олександрія тоді відказалася від вищої ліги? Так давайте далі. Четвертий, п'ятий, чого? Команда шоста. Спортивний принцип, значить спортивний принцип. Ага. Правильно, Олександр Олексійович? Ну так ми дійдемо, що Барановка буде грати в Житомирській області. Ви ж хочете спортивний принцип? Ще раз повторююся. Я ж сказав те, що я сказав вже. Андрій, ну невже ми не можемо... Розумієте, просто в мене таке враження, що ми регламенти пишемо для того, що потім і сидять люди, які пишуть ті регламенти, і потім придумують, як їх порушувати. Або як знаходити там діри. Я, в принципі, в мене є юридична освіта, я за прецедентне право. Якщо був прецедент, якщо залишали команду, яка вилітала, залишайте далі, тому що далі буде незрозуміло. От в мене таке бачення даної ситуації. Спортивний принцип можна застосовувати тоді, коли ти його постійно застосовуєш. А коли тобі вигідно, ти застосовуєш спортивний принцип, а коли не вигідно, читаєш регламент. Розумієте, в чому ситуація, Андрій? Ні, ну понятно. Ні, ну ви з юридичної точки зрення, а я з футбольної точки зрення. Так ось з футбольної точки зрення Сталь заслужила більше, ніж заслужив Ільчовіць. Да, так, кстати, мы понимаем, сложности все, но еще раз, по спортивному, по футбольному. Тобто на око? Да нет, Сталь, она добилась этого права, играть в высшей лиге. Та я не маю ничего против Сталі. Я вважаю, що Сталь – хороша команда, вона сьогодні це продемонструвала. Це якість. Але ми повинні читати регламент. Або ми тоді живемо просто, знову ж таки, за якимись такими моментами, що от як проголосують, як піде, як буде. У нас прем'єр-ліга зібратися не може, знову ж таки. Ні, ну це вопрос, ну, не ж нам же, що да, ну, це вже взагалі. Я просто кажу, знаєте, це міжсезоння, воно, ну, збурило знову ті проблеми, які були. Ми знову не читаємо регламент. Нам вигідно, що було так. Значить, було так. Ви кажете там по регламенту, правильно? Що по футбольному. По спортивному, так ми по футбольному можемо багато моментів таких прочитати. І в 2012 році по футбольному Шахтар став чемпіоном. Але ми з вами в тій студії, в іншій студії, але відмовилися його привітати. Пам'ятаєте? А по футбольному він став. Олександр Олексійович. Тобто давайте ми все-таки будемо, ну, виберемо якийсь шлях. Всім зрозумілий шлях. От тоді, як на мене, все буде у нас гаразд. Ну, а так виходить, що ми там вибираємо, там не вибираємо, там будемо, там не будемо. А взагалі, багато говорилося про 16 команд. Ну якщо федерація має можливість, то давайте попросимо ще одну команду, по спортивному принципу, третю, четверту, п'яту, і ведемо і зіграємо 16 команд. І всі будуть задоволені. Можна ж так було? Ні, ну, я думаю, що і можна було зробити і 16, могло залишитися і 12, могло і 10. Давайте ми все-таки, учитывая всі нюанси і учитывая всі об'єктивності, які є на сьогодні, о яких багато взагалі не знають і поняття навіть не мають, що спасибо, що чемпіонат почався в цьому форматі. А сократить ми успеем. Так сказать, хто потом, так сказать, їх ніколи потом намного тяжелее буде вернутися к прежньому формату. Поэтому не спішите, от реформатори молоді. Ні, я не кажу, знаєш, я навпаки казав збільшувати. Спочатку треба щось построїти, розумієш, а потім реформувати. Я просто за те, щоб в тій ситуації, яка склалася от перед цим чемпіонатом, коли ображений був Маріуполь, а були ж команди, там, зокрема, і Кіровоградська зірка, ну, давайте, де ви багато років працювали. Олександрія, Кіровоград, потім Знам'янка ще, і будемо представителі регіону одного грати. Произошло то, що произошло, я вважаю, нормально произошло. Що відбулося? Відбулася, знову ж таки, комбінація. Таких комбінацій в українському футболі відбувалося багато. Коли відбуваються комбінації, в мене таке враження, що нами керують комбінатори. Чим закінчилася доля великого комбінатора, всі нам відомо? Олександр Олексійович? Не зовсім. Чого? Там історію матчу умалчувала. В Рио-де-Жанейро все-таки пройшовся в білих брюках. Ну, там два різних комбінатора тоді це було. Я просто до чого веду, розумієте, що от якось мені не зрозуміло. Я за Сталь.
От якщо говорити так, знаєте, чисто по спортивних моментах, я прекрасно розумію, і я далекий від ілюзій, чому Шахтар захищає Іллічевець. Далекий від ілюзій. Я прекрасно розумію, що люди рахують очки перед початком чемпіонату. І так як Іллічевець жодного разу в Шахтаря не забрав очки за всю історію, ні, забрав один раз, коли вони вже значення не мали. Тобто ми приблизно собі уявляємо, чому Шахтар став на той бік. Ну, почитаючи моменти і бачачи прецеденти, які були до цього, ну, не можна було так просто це все ламати. Олександр Олексійович. Ні, ви опять Олександр Олексійович. Я за систему. Понимаєш? Я за систему. Андрій, ви що кажете? А я ж і говорю. Ви за сталь, я зрозумів. А по суті? Ну, а по суті так і должно було бути. Все треба починати, правильно Олексій говорить, завжди розрушити, щось поламати дуже легко, а от створити. Є сьогодні такий прецедент, значить, пусть воно буде. А там те, що ви говорите з юридичної точки зору, пусть це пишеться до чемпіонату. А вони не вміють писати, вони не вміють писати регламент. А тепер вже все, з наступного року команда, яка вилітє, вона в житті більше не залишиться, знаєш? В житті не залишиться. А та, яка заслужила право, яка своїм трудом і зайняла друге місце, і реально претендувала, вона, так, кстати, ребята своєю роботою заслужили. І тренерський состав, кстати. Я боюся помилитися, але мені здається, що в регламенті було прописано, що тільки одна команда виходить. Правильно ж? Да. Першої ліги. Да. А вона виявляється, що вона грала, не знаючи те, що друге місце можна, може вийти. Правильно ж? Ну, це добре, що вона вийшла. Буває. Пожелаємо ну що ж, в будь-якому разі в нас залишилася тут дискусія. Дискусія, і ця дискусія, вона буде ще тривати багато років, напевне, поки не застосують якісь однакові правила для всіх, для того, щоб вони були зрозумілі, для того, щоб всі в головах тримали собі якісь певні от моменти того, що буде так або буде так. От така ситуація на даному етапі склалася в українському футболі. Ми свою точку зору висловили, наші експерти, я, програма про футбол так само. І давайте йти далі, будемо дивитися, як буде розгортатися події далі. Ну, а у нас знову ж таки футбол. Футбол був достатньо цікавий. Говерла, яка була під питанням, чи буде ця команда грати у внутрішньому чемпіонаті, тому що були серйозні борги у цієї команди. І от ми бачимо зараз момент поєдинку, в якому Говерла зустрічалася з Дніпром. Олександр Олексійович, абсолютно дивно. Здавалося, що Дніпро мав би легко, команда фіналіст Ліги Європи, команда з серйозними такими футболістами, команда не змогла обіграти команду, яка буквально за тиждень збиралася до чемпіонату. Олександр Олексійович. Ну, ви ж, в частності, самі відповіли на свій вопрос о тому, що команда фіналіст Ліги Чемпіонів, команда Ліги Європи. Ліги Європи, да, команда, пожелаємо, Ліги Чемпіонів, дай Бог. Туда треба ще вийти. Тобто, перейти з цього і от сразу окунутися во внутрішній чемпіонат, дуже складно, це з психологічної точки зору. От ми бачимо, що і моменти розтранжирили, і того настрою, тої віддачі не було. А, наверное, і не могло по-другому. Чия проблема? Андрію, ні, проблема футболістів. Ні, так діло в тому, що ми не знаємо, як тренерський штаб теж готує команду. Може бути, на даний момент вони теж ще знаходяться не в оптимальній формі і набирають цю форму. Вот. Поэтому здесь просто надо отдать должное тим ребятам, которые вышли в Верни. Ні, я все розумію. Ми зараз говоримо, що ми не знаємо, як там готується. Дніпро мав перемагати Говерну? Ні, по статусу як команди, якщо взяти, то, звісно, а по турнір, по стратегії, по турнірній боротьбі, Олександр Олексійович? Ні, ну, нельзя ж результат оцінювати тільки, що от, да, це Дніпро, це Говерла, вона зібралася за неділю, і ми її зараз вийдемо і обіграємо. Як тільки так почав вважати, тебе одразу нету. Тому що ці ребята, вони будуть і стілитися. У мене таке враження, що дехто так порахував Дніпро. З футболістів Дніпра? Ну, вполне може бути, але ви ж не забувайте, що ігри по накалу і по содержанню ж в корні відрізняються між тим, як зараз Дніпро іграв Ліги Європи, или як він зараз грав. Та забули вже про Лігу Європи. Це вже все пройшло. Треба починати все спочатку, починати новий чемпіонат, здобувати нові трофеї, вигравати новий матч. Правильно, Андрій? Получать по фізіономії раз-два, тоді й почнуть. Ну, але просто вже мінус два очки. Да. І що далі? Грати як далі? Так от, зі следующих матчів вже зовсім буде другий настрой. Ну, потім просто розумієте, от там всі кажуть, Дніпру трохи не вистачає. Ну, так от не вистачає людей. Ну, є матчі, коли треба вигравати, вигризати, виривати, правильно ж? Я просто, ну, задоволений Говерлою, от, до речі, гол, який забивався на 57-й хвилині, Віталій Гемега. Дивіться, як Гобленко пройшов, Олександр Олексійович. Ні, ну, а чого він не должен був пройти? Там ошибка була, але, тим не менше, нападаючий поборолся до кінця і бив поворотом, а вийшовся хороший простріл. Я думаю, що він стріляв, Олександр Олексійович. Ну, бей дальній угол, це найвірніше рішення.
Андрей, срезался мяч. Нет, срезался мяч. Нет, здесь срезался мяч. Он бил в дальний угол, удар не получился, но получился хороший прострел. Ну і Дніпро, в принципі, особливо нічого у другому таймі не створив, от крім от цього от моменту на 79-й хвилині, коли забив Безус. Безус у перерві поміняв Федорчука, вийшов на поле. Дніпро, Лучкевич поміняв Федецького, якраз він навісив, два футболістки вийшли на заміну, зробили цей гол. Але Дніпро, в принципі, у другому таймі нічого той не створив. А уже очень сложно что-то сделать. Когда 10 человек возле своей штрафной площади, попробуй там создать. И мы смотрели первый тайм, и мы говорили, кто в каком статусе выступает. Потому что Гаверла там контролировала игру, и были хорошие моменты. Поэтому мы об этом и говорим с самого начала, а потом уже очень сложно перестроиться, настроиться и там включиться. Ну, я просто трохи розчарований, тому що, в принципі, я десь чекав від Дніпра більш потужнішої гри, і ну, команда ну, повинна все рівно підтверджувати свій статус. Це психологічний момент. Тільки чуть недооцінили суперника до гри, потім в грі практично перестроїтися невозможно. Це вже аксіома, це вже пройдено не раз. К сожалению, Дніпро наступив на ті граблі, на які, кстати, він вже теж не один раз наступав. Як в початку чемпіонату, так і в середині і в кінцівці. Ну, нас доганяти потім буде дуже важко. Те, що Маркевич каже, що в нього немає кадрового підсилення і не вистачає йому футболістів. От ваша точка зору як тренера, Олександр Олексійович. Ні, ну свіжа кров нужна завжди. Такого бути не може, щоб команда не приобретала ігроку в міжсезоні, тим більше рівня Дніпра, тим більше команда, яка ставить найвисокі задачі і в Лігі Європи, груповий турнір, і в боротьбі за найвисокі місця в чемпіонаті України. Дніпро не взяв ні одного футболіста. Тобто для того, щоб не законсервувалася команда, просто не засиділася. Свіжа кров нужна завжди. Не перебрудила, так, Андрію? Ну так, да, ми говоримо про конкуренцію, да, тому що конкуренція якраз підстегує ігроків к тому, щоб виходити на новий рівень. Да, каждый будет бороться за место в составе. А на сегодняшний момент, сколько там, 15 футболистов у команды, которая ставит перед собой серьезные задачи, но это не серьезно. Да, сейчас пойдет игры на три фронта, да. Вот к сентябрю. Групповой турнир, кубок, чемпионат, сборная, очень серьезные игры. Будет чрезвычайно тяжело. Про Дніпро ми ще поговоримо у наступних програмах, тим більше, що є багато про що говорити, ми будемо готувати матеріали, а сьогодні більше поговоримо якраз про Говерло, тому що невідомо було, стартує ця команда, не стартує, зможе вона набрати футболістів, не зможе вона набрати футболістів. Тобто це було достатньо проблемним питанням перед стартом чемпіонату. Ну і Говерла, улюблений клуб нашої Саші. Так, але мені, напевно, як і кожному болівальнику, хочеться сказати, що ужгородська команда вже не та, за словами от Ігоря Циганика, і про те, що ми бачили. І саме про нову Говерлу, але зі старими проблемами, розповість Вадим Скічко. Хто крокує дружно в ряд? Це Говерли новий склад. Порівняно з минулим чемпіонатом, команда з Ужгорода змінилася майже повністю. Менш ніж за тиждень до початку першості на контракті були лише два гравці – воротарі Надь та Бабенко. Решта орендовані або на перегляді. Відсутність однакової уніформи наче натякає – це ще не зіграний колектив. У нас команди ще як такої немає. Це треба бути чесними. Ця команда – це Ю-21 повинна грати, це яку я треную. Але ми будемо грати в прем'єр-лізі. Тільки в Ужгороді та у збірних можна побачити, як пліч-опліч тренуються гравці «Динамо» та «Шахтаря». Кількість орендованих з київського клубу вражає – 12 футболістів. Окрім юнаків з «Динамо-2» – це Чумак, Люлька, Хльобас і Цуріков. Орендовані гравці – основа бізнес-плану з повернення боргів. Звичайно, що мова про все одразу йти не може. У нас є більше, ніж достатньо часу для того, щоб закрити ці борги. Єдине, що для того, щоб закривати нові, старі, не треба, щоб з'являлися нові. Тому у нас буде достатньо специфічна трансферна компанія, я вже це не раз декларував, яка буде побудована на орендованих гравцях. І якраз за рахунок цього вакууму, який у нас створиться у новому бюджеті, ми зможемо за рахунок нових коштів, які будуть поступати, гасити старі борги. Грозний ще не вивчив усіх новачків за іменами. А зачем поднимать? Забыл, как зовут? Максим. Маш, а зачем поднял мяч? Я не всіх по іменам знаю. Я не знаю, хто на яких позиціях грає, коли він приїжджає. Правда. Ну як я з ними гру, а мені через 3-4 дні треба з Дніпром грати. Ну це, знаєте, нормальний тренер подивиться, скаже, ну грозний. Краще не виводь команду на гру, чим виводити проти Дніпра незрозумілого дитячий садок. Додатковою мотивацією для молоді є успішні виступи інших динамівців в Ужгороді. Звичайно, це було так само стимулом для нас, що багато молодих футболістів, Макаренко, М'якушко, які приїхали сюди і після цього закріпились в першій команді, їздять з першою командою на збори.
Присутності київської молоді у складі Говерли тішаться тренери та адміністрація команди, але не фанати. Наступного сезону вони відмовилися від підтримки Говерли на своєму 19-му секторі. Причина – конфлікт з керівництвом клубу на політичному ґрунті, а також нова трансферна політика. Ми хотіли за свою рідну команду підтримувати, але це ж не ФК Говерла, навіть, можеш сповісти, а ФК Оренда. Тут більше ігроків орендованих. Шуфрич не виплачує зарплату ігрокам. Вони ж не мають бажання навіть грати. Борги – слово нерозлучне з Говерлою. Перед початком сезону Федерація футболу України уклала з ужгородцями та іншими боржниками так званий меморандум – обов'язкову умову задля отримання атестату. Цей документ буцімто зобов'язує клуби розрахуватися з усіма боргами до 31 грудня 2015 року. Чому буцімто? Бо ані у Федерації, ані у Говерлі нам не надали можливості ознайомитися зі змістом документу. Невідомі права та обов'язки сторін. Зміст меморандуму – таємниця. Я знаю, що где-то вони щось там договорились, порішали. Я його не бачив в очі, ніхто його не бачив, що вони там розписали. Тільки слышал, что должны закрыть какой-то 14-й год до определенного времени, потом закрыть 15-й год до какого-то тоже определенного времени. 31 декабря должны нам закрыть 14-й год, да? Да. А потом в 16-м году надо будет нам до 31 декабря закрыть 15-й год. Все равно год будет должны, ну, как ситуация, то ничего не меняется. Максим Шацьких – один з тих, кому ужгородський клуб заборгував чимало. Тепер уже гравець аматорського руху з Винників не отримував зарплати з липня минулого року. Встречался с руководством. Обещание, обещание, еще раз обещание. Вот-вот, завтра, послезавтра, оно длится уже определенное количество времени. Поэтому все хорошо, все на словах, все на бумагах, но ничего пока не ощущается. Нужна ли такая команда? Ну, думаю, навряд ли. Є підписаний меморандум, тобто ми фінансові критерії нам дозволили виконати до 31 грудня. Це меморандум, це закрите, я рахую, що це закрите для пересічного вболівальника. Це відносини клуба і Федерації футболу, але не пересічного громадянина чи там вболівальника. Цього тижня напередодні виконкому ФФУ з'явилася інформація, що Говерлу можуть виключити з прем'єр-ліги та замінити Ілічівцем чи Сталлю. Ці чутки неабияк схвилювали представників Говерли. Це хтось спеціально робить цю ситуацію для того, щоб залишилися і Ілічівець, і Сталь. Ну це не вийде. Говерла отримала атестат. Отримала, ми по спортивному принципу залишились. Ми дали гарантії, як і всі інші команди. Значить, ми все проплачуємо. Говерла не вилетить, шансів немає ніяких. Той, хто прийме, той протиправне рішення прийме, буде великий скандал. Ніхто не прийме, ніхто не візьме на цю відповідальність. Дійсно, питання щодо неучасті Говерли у наступному сезоні прем'єр-ліги навіть не було у порядку денному виконкому ФФУ. За нашими даними, у день виконкому Говерла у пожежному порядку виплатила Федерації футболу борг – близько 150 тисяч гривень. Відтак закрила питання. Виконком тривав паралельно із вечірнім тренуванням ужгородців у середу 15 липня. Поки гравці виконували вправи, Грозний не випускав з рук телефону. Про футбол теж стежив онлайн, і зрештою саме ми повідомили приємну звістку гравцям. Друзі, щойно закінчився виконком Федерації футболу в Києві, в ці хвилини буквально. Офіційна інформація буде пізніше, але станом на зараз на 99% в прем'єр-лізі буде грати Дніпродзержинська «Сталь», але Говерла теж гратиме в прем'єр-лізі наступного сезону. Ну, бачите, що ми ще є спікерами для певних команд, тобто ми є ще людьми, які дають новини і приємні новини приносять, тобто, в принципі, нам можна так само поплескати. Олександр Олексійович, не будемо зараз, і Андрію, не будемо зараз обговорювати там ті всі фінансові моменти, тому що справді підписаний меморандум, будемо дивитися, як вони будуть виконуватися, правда ж? У мене інше питання. Команда створена з абсолютно повністю з орендованих футболістів. Оце не є нонсенсом в футболі? Ну, это нонсенс, только в одной степени, что действительно, наверное, такого прецедента нету, чтобы не, все были арендованы. Не, были в Ілічівці так само было. Коли були в Шахтарі, були так само Ілічівці. Я имею в виду український футбол. Українському футболі, українському футболі був сезон, коли було 12 футболістів Шахтаря, які Шахтар передав в оренду Ілічівцю. Поэтому мы должны это воспринимать уже как явление, которое мы уже видели, как дежавю. Ну, воно ж не нормально, Андрію. Не, ну, ми ж повинні від поганих, так би мовити, відмовлятися. Нет, мы говорим о том, что одним клубом это хорошо, потому что обкатывается молодежь, правильно? Ну, ребята аплодируют, они аплодируют своему участию, что у них возможность такая уникальная. Да, что у них есть возможность, и молодые игроки... С этой точки зрения, да.
А с другой точки зрения, значит, ну, вы говорите, так сказать, такие вещи. Если мы копнем поглубже, так сказать, то мы, еще раз повторяю, останемся в 6 команд. Давайте. В Украине. Давайте. Копнемо. Ні, це вже я просто що кажу, розумієте? Може, краще реально, от моя особиста точка зору. Це я зараз висловлюю свою точку зору, щоб ми не як дискусійну до диспуту. Може, дійсно варто тоді, знаєте, там Кіровоград підтягувати, ще якісь шукати потягнеться команди. Кіровоград. Олександр, потягнеться Кіровоград. Просто що, ну от заборонить зараз київський Динамо грати орендованим футболістам, і що? І вийде Вячеслав Вікторович грати? З Вілічком? Ну з ким ще? Знаєте, пам'ятаєте, коли Закарпаття було? Така сама була історія, пам'ятаєте? Да. От за ваші часи, коли ви починали грати, Андрій. Ну там хоч більше футболістів було. Я розумію, чому ми до цього дійшли. Ми дійшли до того, що грошей особливо нема в команд. Запрошувати легіонерів нема можливості. Своїх вихованців нема, працювати ніхто над своїми школами не хоче. Правильно, Олександр? Ви ж це добре знаєте. Да. І вони простіше набрати якийсь з боку футболістів, показати, що я так само займаюся футболом і все в нас добре. Ну насправді це біда. Це біда, і від неї треба йти. І її треба якось, знаєте, якби, ну, її ліквідовувати. Тому що якщо ми обкатуємо молодь в прем'єр-лізі, то це перебор. Можна де хоч її там обкатувати, тільки не в прем'єр-лізі. У нас таким же успехом образом могла играть за Динамо 2, но премьер-лига есть все-таки премьер-лига. Ну да. Это для ребят. Хоча б, в принципі, не сильно змінилося. Що Динамо 2, що Говерла на даному етапі, якщо ти маєш 12, так само як Шахтар був і Шахтар 2 в вигляді Ілічівця. Ну, ми обкатуємо молодь в прем'єр-лізі, дорослих, еліті. Я вижу, може бути, в цьому, так сказати, посил закарпатському футболу, що вони все-таки поймуть, з чого потрібно почати. От ви там сказали, так сказати, тому що много розговору. Давайте возродимо закарпатський футбол. Ми візьмемо і... Да, ми його возродимо, так. Ну, я хочу вам сказати, на місці взяли би і почали би, так сказати, з нуля щось возрождати. Ну, я думаю, що не станеться найближчим часом. А буде надалі існувати так, як воно є, тому що так зручно. Ну, і ще про те, що зручно, яким буде новий чемпіонат, з якими реаліями. На який рівень футболу ми можемо претендувати у цифрах, у фактах, у матеріалі Олександра Золотогорського? Українському футболу не втекти від українських реалій. Новий чемпіонат не буде схожий на попередні. Наші клуби остаточно розпрощалися зі звичкою жити на широку ногу. Цей процес розпочався минулого сезону, але то був лише перехідний етап. У сезоні 14-15 років в українській прем'єр-лізі ще залишалося достатньо багато легіонерів. У чемпіонаті зіграло 95 іноземців, і це склало 22% від загальної кількості футболістів. Жодна команда не обійшлася без легіонерів. Найбільше прогнозовано у Шахтаря. Це єдина команда, де іноземців було більше, ніж українців. Найменше легіонерів, звичайно, в Ілічівця. Грузин Таргамадзе встиг зіграти за маріупольців 3 матчі. А що у новому сезоні? У першому турі іноземців менше за 20%. І згодом цей показник аж ніяк не буде зростати. Легіонерів значно поменшало. І це стосується навіть донецького Шахтаря. Поки в чемпіонаті України не відбулося жодного трансферу за гроші. Або оренда, або придбання гравців, у яких закінчився контракт із попереднім клубом. Саме вільним агентом прийшов до Шахтаря Едуардо. Взагалі до чемпіонату України приїхали лише 4 нових легіонери. Двоє з них – нові старі. Едуардо і Сіваков вже мали досвід виступів у нашій прем'єр-лізі. Оцініть контраст, розгляньмо трансфери з чемпіонату України. Практично нікого не придбавши, наш чемпіонат втратив провідних виконавців. Переходи у топ-4 європейських чемпіонатів згідно таблиці коефіцієнтів УЄФА трапляються кожного сезону. Наприклад, 2 роки тому таких трансферів було 6. Виділялися втрати Фернандіньо і Мхітаряна. Рік тому топ-чемпіонати поповнили 5 гравців української прем'єр-ліги. І зараз вже теж 5 переходів. Поки 5. Адже міжсезоння в Європі продовжуються, а трансферне вікно відкрите навстяж. Важливий нюанс. Нарешті серед гравців УПЛ, що поповнили провідні чемпіонати Європи, українець. Євген Коноплянка здійснив свою мрію, став гравцем Севільї. І тепер може спокійно сконцентруватися на вивченні іспанської. Віва Севілья! Віва Севілья! Подібні переходи трапляються вкрай рідко. Пам'ятаєте попередника Коноплянки? Це Дмитро Чигринський, який 5 років тому ненадовго став гравцем Барселони.
А хто останній до Чигиринського? Так, це нинішній наставник «Динамо». 14 років тому новачок Тоттенхема Сергій Ребров. Не так часто лідери нашої збірної отримують шанс показати себе за кордоном. Може, тепер все зміниться? І останнє слово, яке характеризує нинішній український футбол – оренда. І в цьому компоненті є свій чемпіон. Звичайно, це Гуверла, яка вже орендувала аж 13 футболістів. 12 з «Динамо», 1 із «Шахтаря». У першому турі Гуверла масштабно використала свій орендований легіон. У стартовому складі 10 з 11 гравці, що ужгородцям не належать. Загалом на поле вийшло 11 орендованих. У цьому сезоні український футбол остаточно вімкнув режим тотальної економії. Для деяких клубів дуже гостро стоїть питання вижити. Це реалії. Існувати, не рахуючись з ними, не вдасться. Український чемпіонат втрачатиме зірок. Сюди вже не так охоче приїжджатимуть іноземці. Але ми остаточно зрозуміємо, що футбол не може бути відірваним від життя. Попереду нове життя українського футболу. Життя по коштах. Ну, пророча фраза Олександра Золотогорського, така остання, що нам треба жити по коштах. І, в принципі, знаєте, зараз нам говорити нема про що. Ми подивимося, яким буде футбол. Ми можемо тільки спрогнозувати, що він буде трошки іншим. Чи буде кращим, чи гіршим, чи піде це на користь, чи не піде це на користь. Ми побачимо, ну, я думаю, що оцей рік, наступний, напевно, це покаже. Підросте молодь, чи не підросте? Є в нас, працюють в нас школи, чи не працюють? Треба нам легіонери, чи не треба? Це все стане відомо дуже скоро, але те, що цей футбол у нас буде іншим, це однозначно. Олександр Олексійович. Ну, звісно, навіть по кількості легіонерів. Да, тут есть и положительный момент, есть и отрицательный момент, яркие ушли личности в футболе, но своих будем воспитывать. 90-е, Александр Алексеевич. Да ладно, 90-е. 90-е. На рынок сходите и почувствуйте, 90-е или 2015-е. А по футболу 90-е, Александр Алексеевич. Да. Шахтар приймав Олександрію у стартовому турі, бачите, ще один новачок прем'єр-ліги, команда, яка повернулася, відразу зустрічалася з одним з лідерів чемпіонату України, срібним призером, і команда Володимира Шарана досить непогано виглядала. От я вам хочу сказати, що ця команда виглядала таким зіграним, міцним. От видно, що ця команда награна, багато вже кілька років награна в першій лізі. І зараз на даному етапі команда готова до прем'єр-ліги, тому що виглядали вони достатньо переконливо. Навіть на тлі Шахтаря. Хоча у Шахтаря було достатньо багато моментів. Бачите, от момент, коли Новак. Новак взагалі зіграв один з найкращих поєдинків сьогодні. Андрій. Ну, я так як завжди. З такими грандами. Особенно вратарь, голкіпер ловять таку зірочку і становятся лучшими в этом матчі. І в этом матчі то же самое. Ну, понравилась організація ігри Олександрії. Очень грамотно, здорово грали ребята. Але що ми втратили? Ми втратили оцей ход футболістів, які можуть вирішити долю матчу. Олександр Олексійович, правда? Чому? А ти що? Тейшейра. А їх було по два, по три в кожній команді. Ну так тоді от виглядів Фернандіні лучше, потім Мхітарян. Зараз новий лідер. А в інших командах були такі люди. Був Бурдужан в Чорноморці, легіонер, все-таки якимось був. Були ще, була конкуренція. Зараз ми дали, знаєте, якби молоді шанс, подивимося, чи ця молодь з ним скористається. Але те, що в нас дуже багато команд будуть схожі одна на одну, це точно. Ще один м'яч забив Шахтар, Ордець забив цей м'яч, але арбітр підняв прапорець, хоча Олександр Олексійович не згоден. Звісно, не згоден. Посмотрите, в ній гри не було. Так, да, в ній гри не було. Вон на дальньому плані Ордець, чистий м'яч забиває. Ну, судді скажуть, була активна помеха перед ним ігрока. Не скажуть, що сонце їм заважало, Олександр Олексійович. По цьому епізоду я впевнений, що не скажуть, що сонце заважало. Олександрія намагалася грати в футбол. Андрій. Так, да, я ж і говорю, були комбінації, були взаємодійства і не відсиджувалися в обороні. Хоча вони і грали, перше було оборонительне дійство, а потім вже атакуючі. Але по тим моментам, які були, то дуже подобалася команда. Коваленко, подивіться, от з іншого боку, знову ж таки, от шанс у таких футболістів, які ми не, за іншим обставинам, напевно, не мали шанс заграти в Шахтарі, він з'являється. Бачимо, що Коваленко дуже добре виглядає, Олександр Олексійович. Подивіться, момент, мав віддав пас, вийшов в суперкубку, вирішив практичну долю матчу. Ігрок отіграв і в Ю-19 в фіналі Ліги чемпіонів, і за збірною Ю-19 Головко. І везде був лідером, тому і довіряють йому. Він поки оправдує. Росте зірочка, подивіться, знову ж таки Коваленко. Він на 60-й хвилині вийшов. Подивіться, за 20 хвилин вже мав три моменти. Дуже хороші моменти. Так, росте зірочка, Олександр Олексійович. Ну так ми об этом і говоримо. Ну и посмотрите, как он тоже играет. Он распоряжается моментами очень грамотно, очень, очень светлая голова, поэтому не зря и в Лиге чемпионов, там, молодежной, да, то он там лучшим был.
Світла голова і в прямому, і в переносному сенсі, я так розумію. Естественно. Але все-таки Тейшейра, бачите, знову ж таки, це майстерність, це рівень, коли людина ловить такий м'яч в льот. Олександр Олексійович. Ні, ну так і Тейшейра. Ми ж говоримо про те, що на сьогодні це лідер і, так сказати, наверное, игрок отвечает тому статусу, на который Шахтер и рассчитывал. И мы должны быть удовлетворены тем, что у нас есть игрок такого уровня в нашем чемпионате. Их было больше. Да, не, ну ми їх втратили. Я не хочу зараз сказати, це є об'єктивна реальність. Ми від цього виграємо через 2-3 роки? Чи ми все-таки знову ж таки повернемося до того, що треба буде їх запрошувати? Олександр, як ви бачите це? Ні, ну то, що було, вже ніколи не повернеться, по крайній мірі, в обозримому будущем. И нужно с этим согласиться. Вот у вас же хороший сюжет был. Жить нужно, так сказать. Так как сегодня, к сожалению, нас поставила сама жизнь в такие условия. И надо искать выходы. Эти выходы есть. И, в принципе, те школы, которые нормально работали, они и работают нормально. И «Динамо», и «Шахтер», и «Металлург» запорожский. Сейчас подтянулся «Днепр». Значит, хуже дела в других команд. Но вот на местах, там где-то, кстати, эти ручейки, значит, там, к сожалению, все минус ноль. Минус ноль. Даже минус 3-0, в том числе и в Закарпатті. Вот тогда, когда там пойдут эти ручейки, тогда пойдут какие-то реальные сдвиги. Ну, а тим часом поки що ми бачимо, що молодь є, і молодь є навіть у грандах. Крім Коваленка, так само дебютував і Малишев. Максим Малишев дебютував у складі донецького «Шахтаря», дебютував достатньо впевнено. І давайте послухаємо, що говорили після гри учасники матчу, і, зокрема, якраз Максим Малишев. Я сказав, поки є сили, треба пресингувати, накривати на половині поля суперника. І тому ми так більш, скажімо так, почали гостріше грати. Але майстерність, пропустили голи, хлопці трошки прижали до своєї штрафної. Вже була якась боязнь, хвилювання. А так, в цілому, план на гру такий був. І хотіли в кінці, при рахунку 1-0, ми випускали другого нападника, Пономаря і Грицюка, більш атакуючого плану. Хотіли, щоб вони більш агресивно зустрічали захисників. На гру дуже сильно вплинули кліматичні умови, спека, як завжди, звичайно, відсутність публіки. Через ці два моменти, напевно, і ритм гри був не дуже високим. Хочу відзначити Олександрію, яка дуже добре і організовано оборонялася. Суперник провів кілька небезпечних контратак. У нас теж були можливості, рахунок міг бути й більшим. Але я задоволений результатом і дебютом Малишева, і Коваленко зростає від гри до гри. Дивимося також на Ордиця. Будемо спостерігати і в наступних матчах. Швидше за все, він почне Лігу чемпіонів. Які взагалі емоції у вас від повернення в Шахтар? Ну, звісно, тільки положительні, що зіграв сьогодні два тайми, тому в дальнейшем треба більше працювати, прогресувати і хочу більше. Ну що ж, Шахтар сьогодні спокійно виграв 2-0. З приводу Олександрії ми вже сказали кілька слів про те, що ця команда от по першому матчу все-таки заслуговує на повагу. Я впевнений, що ця команда ну не буде аутсайдером з огляду на те, як виглядають інші команди. Олександр Олексійович, прогноз такий невеличкий. Ні, ну прогноз тільки можна пожелати. Да там і другої обстановки у Олександрії бути не може. Там завжди відрізнялось все то, що робив Лавренко, а он, я думаю, що дух його все одно там присутствує. Максимально мотиваційними такими чертами. Там команда буде битися в кожній арені. Ну, у них всі основні питання впереді. От, слідуюче з Металлургом Запорожським. Здесь очки не візьмеш, а от там треба брати очки. От там і подивимося. Там, насправді, і подивимося. Там, ну, в нас... Да. Я вам хочу сказати, що у нас такий був, знаєте, інтенсивний початок, зараз такий невеличкий перепочинок. У нас цього року свято, правда, Сашуля? Так, скоро у нас свято, не даремно. Я вам говорила на початку нашого ефіру, що це сезон особливий для профутболу, адже дуже скоро ми будемо святкувати своє п'ятиріччя. Адже 30 серпня 2010 року на екрани вийшов перший випуск профутболу. Ну і саме до цієї події ми організували таку святкову вікторину на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, переможців якої ми згодом запросимо на святкування дня народження профутболу. Звичайно, що детальні умови ви можете знайти у наших соціальних мережах. Я лише коротко зауважу, що ця вікторина буде триватиме 6 тижнів. Протягом цього часу ми будемо ставити вам запитання. За кожну правильну відповідь на запитання вам буде нарахований 1 бал. Ну а переможцем буде вважатися людина, яка через 6 тижнів дасть правильну відповідь на всі запитання і набере найбільшу кількість, тобто 6 балів. Ну, ще раз кажу, що всі
Всі деталі читайте на нашій сторінці у Фейсбук. Ну, прийшов час назвати перше запитання. Воно звучить так. Який за ліком є сьогоднішній випуск про футбол? Ми навіть дали вам варіанти відповіді, вони перед вами, тож відповідайте. І ще раз кажу, що рахуються лише підсумкові випуски про футбол, який, до речі, спочатку виходив по понеділкам, а далі у неділю. Ну, відповіді залишайте на нашій сторінці у Фейсбук під відповідним записом. Ну, ти рахувала? Я рахувала особисто. Я ще не рахував, ну мені самому цікаво вже. Я вже так само буду брати участь в цій вікторині. Олександр Олексійович, і вас, Андрію, так само запрошую. Я думаю, що з Ужгорода буде сразу правильний відповідь, понімаєш? Ну, не знаю, тобто ви вважаєте, що там є своя аудиторія, яка 100%. Це все виглядає. 100%, да. Ну що ж, перепочинок закінчився, йдемо далі, у нас багато ще цікавого. Давайте, да. Навесні минулого року програма про футбол, так само, як і програма «Гра без правил», підняла дуже важливу тему, важливу проблему тіньових схем в українському футболі, пов'язана якраз зі ставками на матч. Тоді одним із підозрюваними були учасники, які виступають у складі команди «Олімпік». Після цього в нашу програму, взагалі в наш телеканал, було кинуто дуже багато каміння, а «Олімпік» взагалі оголосив бойкот програмі про футбол. Я вам хочу сказати, що ну, все йде, все змінюється. І час лікує, час розставляє все на свої місця, або вже готовий це все розставити. Український футбол і тоталізатор – тема, яка активно обговорювалася уболівальниками та ЗМІ усю весняну частину сезону. Гласність не пройшла дарма. Федерація футболу, а саме Комітет з етики та чесної гри, узялися за роботу. Несколько десятків матчей знаходяться під підозрінням, і УЄФА прямо указує на них. Ситуація критична. Нині на різному етапі розслідувань кілька десятків сумнівних матчів, пов'язаних із тоталізаторами. Абсолютний чемпіон відтепер офіційно – Донецький Олімпік. Дві тижні тому ми робили робочий візит в УЄФА, де зустрічалися з спеціальним підрозділенням, яке моніторить 32 тисячі матчів ежегодно по всій Європі. І вони прямо сказали – нам. У вас проблема с Олимпиком. 12 матчей находятся под подозрением. Пожалуйста, разберитесь. Вдумайтесь тільки. 12 матчів із 26. Половина чемпіонату. Серед них, за нашою інформацією, гра проти Донецького Металурга, після якої про футбол вперше озвучив припущення щодо не зовсім чесної гри Олімпіка. А також матч останнього туру проти Іллічівця, де на конкретний результат матчу 4-1 були поставлені космічні суми грошей. Іллічівець виграв 4-1. На даному етапі комітет з етики та чесної гри повністю розібрав один матч. По грі «Олімпік-Металіст» є потужні аргументи. У нас немає якихось претензій до команди «Металіст», до його гравцям. Команда грає так, як вона може грати. Але у нас є питання до окремим гравцям, які знаходиться в составі Олімпіка. Пригадаємо матч. Йде 70-та хвилина. Олімпік виграє 2-0. В цей час букмекерські контори починають фіксувати шалені ставки на те, що у матчі буде забитий щонайменше іще один гол. Неважливо, якою з команд. Приблизно тоді на полі з'являються два досвідчених олімпійця – Драченко і Огиря. Час спливає, гроші ставлять і ставлять. До 90-ї хвилини на третій гол було заряджено 150 тисяч доларів. Це при тому, що у середньому на матч чемпіонату України ставлять 10 тисяч доларів. 20 хвилин команди не могли забити і грали фактично без моментів. Але це не зупиняло віруючих у третій гол. Десь у той час, коли Огиря заробив нервову червону картку. Скріншот із відкритого букмекерського ресурсу показує, що близько 90-ї хвилини хтось поставив одним платежем 40 тисяч доларів. Оце так людина ризикнула. Ризикнула і зірвала джекпот. Адже джокер Олімпіка Драченко на останніх секундах заробив пенальті у власні ворота. А Каядо його реалізував. 2-1 – фінальний свисток. Ігрок Олімпіка в абсолютно необоснованій ситуації двома ногами в штрафній площадці йде в подкат, збиває ігрока Металіста. Цей ігрок має 8-літній стаж професіонального футболіста. Цей ігрок достатньо технічний і опитний. Я думаю, що дії ігрока Олімпіка були умисні для того, щоб був назначений пенальті. Дуже крупні суми грошей виграли ті, які на останніх минутах, кожну хвилину ставили ставки на те, що буде забитий ще один гол.
Думку Ігоря Кочетова розділила анонімна група футбольних експертів, колишніх гравців і тренерів, які проаналізували матчі Олімпіка, плюс власне розслідування ФФУ, плюс дані УЄФА. Звідси й висновок. Група експертів підтвердила, що в даному випадку футболісти з великою вероятністю действовали не так, как должен действовать профессионал. Их действия не соответствовали игровому моменту, и их действия в большей мере были умышленными к тому, чтобы был забит гол или был назначен пенальти. Это все является косвенными доказательствами того, что отдельные игроки обеспечивали результат той или иной ставки или движения целого ряда ставок. У міжсезоння ФФУ активно запрошувала Огирю, Дреченка та тренера Санжара поспілкуватися стосовно підозрілого матчу. Для цього надсилали у клуб листи запрошення. Про які? Дивна річ. Призовники не знали. Я нічого не буду коментувати. Може, в клуб приходила там? Не знаю, не буду коментувати. Я об этой повестке ничего не знаю. Вот кто это сказал? Зачем вы подходите и мне начинаете задавать какие-то непонятные вопросы? Мне никаких... Куда повестка? Вот расскажите, какая повестка? Каждый клуб ФФУ регистрирует определенные телефоны, факсы, там, адрес и так далее. И мы согласно этих данных и отправляем на факс, на телефон и тому подобное. Ну, мне трудно объяснить, почему они говорят о том, что они ничего не получали. Однак листи таки знайшли своих героев. Цього тижня Огиря та Драченко з'явилися у Федерації футболу. Отвечали на те вопросы, которые им были поставлены. Естественно, ничего, мы не ожидали, что будут какие-то другие ответы и так далее. Но если нам удастся с помощью других определенных свидетелей доказать, что они были неискренни, то я думаю, что дисциплинарные санкции в адрес этих игроков будут достаточно серьезны. Так само у федерації чекають і на появу Санжара. Якщо головний тренер Олімпіка й досі нічого не чув про такий лист, то програма «Про футбол» озвучує офіційне запрошення від ФФУ. Хай там як, усі зібрані інформації стосовно матчу «Олімпік-Металіст» уже дали хід. Следующий четверг у нас будет рабочая встреча с контрольно-дисциплинарным комитетом, где мы обсудим подход футбольных институций к этой тематике. Действительно, мы должны быть убедительны. Действительно, нам есть что показать, что рассказать. Наглядно схемы, движения, у нас это все есть. Моменты заключения экспертизы. И мы уверены, что будет соответствующая реакция. Ми обязаны поставить заслон договорним матчем. Окрім гри, Олімпік-Металіст КДК розгляне квітневий матч першої ліги Олександрія-Миколаїв, в якому гості програли з рахунком 4-0. Миколаївцям так само загрожують дисциплінарні санкції. У нас нет вопросов клубу Олександрія, но у нас есть вопросы и к футбольному клубу Николаев. Тобто уже найближчим часом ми можемо очікувати на рішення КДК стосовно цих двох матчів. Олімпіку та Миколаєву, за нашими даними, загрожує щонайменше зняття 3 очок уже у цьому чемпіонаті. Рішення важко прогнозувати, адже це перший подібний прецедент, пов'язаний із тоталізатором. На даному етапі покарання можуть бути лише дисциплінарні. Знаєте, я вам хочу сказати, що коли ми у своїй програмі про щось говоримо, то ми вже про це говоримо, знаючи це напевно. І нам дуже неприємно, коли, знаєте, викидується якесь певне сміття і в бік наших журналістів, і в бік нас, а потім воно все-таки знаходить підтвердження в футбольних інституціях чи інституціях інших правових. Зокрема, недавно ми говорили про віце-президентів Федерації футболу України. Зараз прізвище Ланя і Межейка знає практично вся Україна. Недавно свого часу ми підняли цю тему, тому що це дуже велика проблема, і це біда українського футболу. Ми не хотіли нікому насолити. Ми хотіли просто чесності і прозорості. І як бачимо, що все-таки правда на нашому боці. Будемо сподіватися, що покарання все-таки буде знайдено і буде ліквідовано оцей синдикат, який, напевне, працює в українському футболі, і ми все-таки будемо насолоджуватися такою якісною, хорошою і дуже зручною, комфортною для нас грою, яка має назву футбол. Футбол у першому турі, і Олімпік вдома приймав Чорноморець. Поєдинок команд, ну, які навряд чи будуть претендувати на високі місця, але особливо проблемною буде це для Чорноморця, тому що команди практично
повністю новий склад, повністю молодий склад, повністю молодь. У Олімпіка більше футболістів, які залишалися з минулого сезону. І гра, в принципі, підтверджувала ті прогнози, які були. Тобто Олімпік більше атакував, але от якраз індивідуальна майстерність футболістів тут і вирішила долю першого тайму, так би мовити. Олександр Олексійович, от бачите, моменти не вдавалося забити. Ні, ну там діло простріл, він же ж. І от гол Калітвінцева. Це, напевно, гол, який буде претендувати на найкращий гол чемпіонату. Андрію. Ну, звісно, ну, такий не кожен матч. І не кожен тур залітає такий гол. Просто ми знаємо історію м'яча. Да, Олександр Сергійович, ну він за Динамо, за дубль Динамо забивав такий, правда ж? У нього цей хороший удар лівою ногою, як батько. Нього, батько так само лівою міг плюнути. На генетичному рівні, да, у нього. І є, знову ж таки, індивідуальна майстерність. Бачите, людина, яка пограла на хорошому рівні, вона впевнена в собі, вона може наважитися на удар з 38 метрів. Людина досвідчена. От таких футболістів в кожній команді буде не вистачати. От я маю на увазі якраз середину турнірної таблиці. Ну, щоправда, було дуже багато таких би, так би мовити, і помилок, дитячих помилок, тому що як тут м'яч залетів у ворота, я якось зовсім не зрозумів. Бачите, хороший удар. Семенина пробив, м'яч так жабкою поскакав і залетів у сітку. Олександр Олексійович. Ну, это удар называется квакушка, но это самое опасное. Он прыгнул перед вратарем и уходящий. Знову ж таки, помилка захисників чорноморців в цій ситуації на ближній стійці, Андрію. Да, здесь вообще с игроком никто не играл. Все стоят в статике, да, игрок набігає и забивает гол. Ну, тобто багато помилок таких, є індивідуальні майстерності, але варто віддати належне чорноморцю. Мартиненко, величезний Мартиненко, центральний захисник пішов в атаку. І те, що завжди якби вимагає Олександр Січ. Правда ж? Вимагає ситуація, так треба робити. Ні, ну тут що діяв вратар, м'яч летів 50 метрів, і йому з вратарськи забивати з підноса м'яч. Виходи, вибивай навстречу, відбій голову тому нападаючому або защитнику, знаєш. На останніх секундах, Чорноморець втік від поразки, до речі, при Бабичу забили вперше з гри два м'ячі, тому що до того було пенальті і автогол у весняній частині минулого чемпіонату. А тут забили, ще ми його і вітаємо. Ну і знову ж таки, сьогодні стався дебют. Наш телеканал став перше титульним спонсором однієї з команд, тобто команда «Чорноморець» вийшла з логотипом 2 плюс 2, і після гри дуже багато якраз жартували про те, що 2 плюс 2, 2-2, і дай Бог, щоб ці 2-2, 26 очок «Чорноморець» вистачить для того, щоб залишитися. Ви ж ще одним титульним спонсором стали? Запорожського «Металурга»? Ні, там нема 2 плюс 2. Може буде ще, Олександр? Ви би хотіли, ви вже пропонуєте нам якийсь контракт, правильно? Так, я розумію. Як запоріжани. Я думав, вдруг ви Запорожжя рушили. Давайте послухаємо, що говорили після гри головний тренер і автор найгарнішого голу. Ну, це моя точка зору, я не знаю, як визначить глядачі, але, як на мене, це найгарніший гол першого туру. Для вас те, що ви пішли з «Динамо», як ризикнули, пішли з золотої клітки такої? Ну, я вважаю, що в моєму віці треба грати, а не сидіти. Мені необхідна ігрова практика, і тому я вийшов, і вийшов сознательно, хотів отримати ігрову практику. У мене більше, я так могу сказать, свободы на поле, то есть у нас вся верхняя четверка перемещается как хочет, то есть нету таких именно конкретных позиций на поле. Так что мы играем свободно. Тані гол, ваше тренерське рішення. От захисника перевести так робить Мауріньо. Ну, сравнение как бы такое высокое, но в целом мы понимали, что нас не устраивает этот счет, поэтому мы перестроились и своего Джона Терри выпустили вперед. Сработало. Я очень рад, что сработало. Но я больше рад, то, что ребята проявили характер. Все-таки характер для нас это, ну, это ничья, это, наверное, равносильно победе. У вас новый спонсор 2 плюс 2 и рахунок. Да, у нас, кстати, да, новый спонсор. Да, и счет, в принципе, 2 плюс 2. Если с таким счетом мы сыграем еще как минимум 2 тура, я буду очень счастлив. Вы снова начинаете дуже молодою командою. Як вам такий дитсадок тримати взагалі, як ви? Ну, детсадок, есть такой момент, но в целом эти ребята становятся взрослее, эти ребята обиваются, и если мы говорим, допустим, про сегодняшний матч, то такого характера, как сегодня, в том чемпионате весеннем нам где-то не хватало. 2 плюс 2, 2-2, ще два тури з Дніпром і з Динамо грають Чорноморець. Я думаю, що, ну, при всій нашій фартовості, напевне, ну, дуже важко буде, Олександр Олексійович. Ні, ви спрашуєте Бабіча, чого ви мене спрашуєте? Ні, ну а як ви думаєте, важко буде проти Дніпра і проти Динамо? Ще раз повторити, 2-2. Ну, молодь. Молодь, знову ж таки, дуже багато молодих футболістів, але ми повертаємося до матчу
якими заінтригували. Це поєдинок, в якому «Динамо» на виїзді зустрічалося з Дніпродзержинською «Сталлю». У нас є можливість послухати учасників цього поєдинку, а потім повернутися до моментів цього поєдинку. Давайте послухаємо, що говорили учасники гри. Сложная игра, конечно, старт чемпионата, и команда «Сталь» играла организованно, особенно после забитого мяча. Но хорошо, что добыли 3 очка, было много ошибок, мы их обязательно разберем. Но главное, добыли 3 очка, они важны. Зараз ці два матчі за Суперкубок і сьогоднішній показують, що акцент тепер на фланг Єрмоленка. Все-таки Ленс, його швидкість. Зараз в Україні взагалі дуже мало швидкісних футболістів. У шоу Ленс зараз проблеми будуть зі швидкістю. Такого футболіста з швидкісними даунами, мабуть, немає в «Динамо». Нічого страшного, ми замінимо цього футболіста достойно, повірте. Уход Ленса – це, в першу чергу, желання футболіста і хороша ціна від клубу. Об этом говорив завжди президент. У нас нет никакой, не знаю, золотой клетки, где футболісти приходят. Есть достойное предложение, нет проблем, мы расстаемся с футболистами, если, как сказал Джермейн, у него нет мотивации здесь играть. В Англии пишут, что Stoke City сделали официальную пропозицию, и это уже близко. Если вы меня спросите, то Stoke City это не команда для Андрея Ярмоленко. Я ничего не знаю об этой пропозиции, но и Андрею говорил, что это, наверное, как по мне, если ему уходить, то уходить в топ-чемпионаты, в команды, которые борются за Лигу чемпионов, наверное, это важно для него. Андрій, ну сьогодні по ногам дуже багато получили. Сталь залізною була? Ну, хороша команда, хорошо оборонялись. Звісно, для нас було неудачне начало, все-таки пропустили швидкий м'яч. Завжди це неприємно, але хорошо, що ми все-таки зібрались і виграли цю ігру. Тільки що Сергій Ребров сказав, що дуже задоволений, як ви відіграли, що ваші думки зараз із «Динамо». Ну, я неоднократно говорив, що потрібно в будь-якій ситуації залишатися професіоналом. Если хочется тебе уйти, там не хочется, ты получаешь деньги в этой команде, и нужно тут отрабатывать на совесть, поэтому на тебя смотрит вся страна, как ты играешь. Так что я стараюсь, я буду отдаваться в каждой игре, в каждой тренировке, так что где-то там не доигрывать, ну, я не хочу, чтобы обо мне так говорили. Ну и слава Богу, правда ж? Це дуже корисно, дуже добре, коли людина повністю віддається цьому клубу, тому що ми знаємо, як можна там шантажувати, як можна там різну поведінку застосовувати. Я думаю, що поведінка Андрія Ярмоленка заслуговує, безперечно, на повагу. Андрію. Естественно. По-другому не може бути. Ну, ваші часи були моменти, правда? Я пам'ятаю, як Каладзе відмовився їхати на Кубок Співдружності, через те, що його не хотіли продавати в Мілан. Була така ситуація. Ну, была же. Не, ну, было, но здесь футболист прекрасно понимает, что он сам себе может в первую очередь навредить. Поэтому, как Ребров сказал, будет предложение устраивать и клуб, и самого игрока, то пожалуйста. А вы как вважаете, треба ему идти? Ну, конечно. Александр, скажи вы. Лучший игрок чемпионата. Ну, треба, не, чи не, треба? Не имеет ниже планку опускать, это для него, как для игрока. Ну, а второе, да, он готов к тому, чтобы играть в команді топ-уровня. Ну, що ж, будемо сподіватися, що, знаєте, якби, ми не можемо зараз передбачити. Ми не знаємо. Тобто ми десь, можливо, щось догадуємося, але не будемо бігти поперед батька в пекло і збудеться, збудеться. Ви вважаєте, що він повинен піти? Напевно, вважає так більшість України, тому що потрібен прогрес для футболіста, для збірної України, і він це заслужив. Подивимося, як станеться ситуація. Ну, тепер до моментів. До моментів, з якими ми так і не зійшлися з Олександром Олексійовичем в одній точці зору. Андрій буде нашим суддею. Давайте зараз подивимося ці моменти. От момент на 36-й хвилині зустрічі. Момент – це подача зі штрафного, подача, і бачимо, що Велозу б'є м'яч головою, невдало грає головою, м'яч буває в руку. Я вважаю, що в цій ситуації арбітер абсолютно справедливо не призначив пенальті, тому що ніякої гостроти біля воріт «Динамо» тут не було. Подача, гра в епізод на 51-й хвилині. М'яч завис. М'яч завис. Так само, в принципі, ну, особливо такої гостроти нема. М'яч відскочив від землі, арбітер вказує на 11-метрову позначку, дає жовту картку Іщенко спочатку за одне, а потім ще його виганяє. Не, ну, і я розумію, дві різні теми. Дві різні теми. Про жовті картки не будемо говорити. Це дисциплінарні, хоча, знову ж таки, як Андрій сказав, що арбітр мав підстави вважати, тобто Іщенко мав підстави висловлювати свої претензії арбітру. Хоча, знову ж таки, плювати проти вітру – це собі нашкодити тільки, як відомо. Бачите, знову ж, повтор цього епізоду. Достатньо, ну, простий епізод, як на мене. Не було тут гри рукою, на мою точку зору, бачите, м'яч завис. Ну, піднімався, ну, влучив. Нікого там з футболістів «Динамо» не було. Все рівно контролювали всю ситуацію футболісти. Ви не бачите там 2 чоловіка, що ли?
Оксан Олексійович. Ну, два чоловіка, два динамовця ж там возле м'яча. Олександр, да, ну виходьте, що? Ну давайте. Слежи, вот. Ну, виходьте. Ні, ну, це вже принципово, Олександр Олексійович, це вже принципово. Давайте дивитися перший момент. Давайте дивитися перший момент. Давайте дивитися перший момент. От поясніть його, прокоментуйте. Який? З Вілозу? З Вілозу. Чекайте, прокоментуйте епізод. Гра рукою була? Не було. Я думаю, що не було. Ну, все, ігри рукою не було? Дивимося. Ну, слушай, дивимося. Смотри. Олександр Олексійович, прокоментуйте епізод ще раз. Я вам розказую, як я його бачу. Ви його бачите приблизно так само, як я, правда ж? Да. Де подача? Да. М'яч відскакує, вон є футболісти Сталі, які набігають. Є? Гри рукою м'яч. Не було. Гри рукою не було. Да. Я з позиції вам тренерська говорю. Гри рукою не було. Не було, да. Ви вважаєте, що не да. було? Не було. Давайте дивитися зараз наступний епізод. Давайте. Це знову ж таки момент це з Вілозу. Ми зійшлися, і Андрій так само підтверджує, що, ну, напевне, пенальті тут ставити не було сенсу. Не правда було. Ж? От момент, Олександр Олексійович, давайте. Давайте. Знайдіть мені тут гру рукою. Давайте, давайте. Давайте, показуйте. Де подача? Коментуйте, Олександр Олексійович. Ну, що вже вийшли? Вже коментуйте. Ну, от іде, от, от зараз. Де гра рукою? Да, от там момент же був. Ну, що, ви його давайте, остановите, зараз, стоп-кадр. Зараз нам покажуть. З тої сторони остановите, покажите. З ліцевої лінії. Не з цієї, з цієї ви не увидите нічого. З ліцевої покажите. Ну, Іщенко, я дякую. Ні, ще раз, це різні теми. Тут він не правий. Зараз буде можливість нам побачити. Я вам хочу сказати, що ну, такий досвідчений футболіст, ну це ми говоримо, що да, є якісь претензії, але в якій формі це все. Тому бачимо, що суддя не просто. Ні, ну це вже производно. О, Олександр Олексійович, от він, от момент. Де тут гра рукою? Да от, вон же права рука. Де гра? Ну от, де гра рукою? От. Так, яка гра рукою? Де спрямовано? Він забирає руку, відтягує руку від м'яча. Олександр Олексійович, де гра рукою? Согласен. Не, Андрій, я согласен здесь. Олександр. То же самое Ищенко, он разворачивается. Ну, если... поясните. Вот давайте смотрим, давайте. Смотрите, он убирает. Не, руку. Вы же убрали кадр. Давайте еще раз. Давайте еще раз. Давайте еще раз подивимся. Зрители, приготовьтесь, Олександр. Мы будем долго да, смотреть. Давайте, да. Знаешь, чай в студию можно? Мы наступный раз замовимо. Чай в студию. Можно другий момент, если можно еще раз показать, для того, чтобы зрозуміти. Я, честно говоря, гри тут рукою не побачу. Де, Олександр Сергеевич? Ну от убирает руку назад. Так и Вілозу там прибирає. Побожди, ну мяч проходит куда к игрокам идёт. Куда, никуда не проходит, стрибнул в ворота. Да нет, ну кому доверили библиотеку, понимаешь, это... Ну, каждый залишается при своей точке зору. При своей точке зору я все-таки вважаю, что тут можно было не ставить пенальти. Або ставить и там, Андрей. Согласен. Ну я думаю, что ни там не треба было. Не, ну так всегда, вы знаете, поставил бы пенальти в том первом случае. Мы бы нашли виправдання, чтобы сказать, что он правый. А здесь не поставил бы, все. Ну просто кваліфікація арбітрів. Я, ви знаєте, я не побачив тут упередження по відношенню там до Сталі у цьому матчі. Ну, в мене нема там претензій до арбітра. Він просто, ну, знаєте, якби авторитет великого клубу, він все рівно тисне. От коли вони відкинуться від цього, коли вони просто від цього відійдуть, от вони просто повинні виходити і робити те, що вони бачите. Як на мене, знову ж таки, два однакових епізоди. Андрій зі мною підтверджує. У вас інша точка зору. Можливо, у телеглядачів так само є зовсім інша точка зору, і можливо, ми ще будемо довго обговорювати ці моменти, але знову ж таки. Питання абсолютно дискусійне. Ну, кожен залишився при своїй точці зору. Ми йдемо далі, тому що у нас час обмежений. Я думаю, що ми ще про це поговоримо і будемо багато про це говорити вже протягом тижня. А у нас, Олександр Олексійович, ваше рідне місто. І воно розчарувало, тому що саме там 25-й тур чемпіонату України розпочинався у Запоріжжі на Славута-Черене арені, де запорізький Металург приймав Луганську Зорю, яка зараз тимчасово перебуває в Запоріжжі, і всі домашні поєдинки проводять в Запоріжжі. Тобто дві команди, які грають на одному стадіоні, зустрічалися. Запоріжжя було, Металург був господарем. Ну і ще, безперечно, додавало пікантності цьому протистоянню те, що свого часу якраз Юрій Вернедуб змінив Анатолія Чанцева на посаді головного тренера Луганської Зорі. А зараз Чанцев тренує запорізький Металург. І Вернедуб свого колишнього боса просто не помітив. Після найкращого сезону в історії «Зорі» було важко зберегти склад. Малешев пішов на підвищення у «Шахтар», Вернедуб та Білий – у «Габалу» та «Хайдук». Олександр Грицай тепер помічник тренера. «Зоря», яка збирається грати на три фронти, компенсувала втрати. Серед новачків – Чечер, Дорошенко, Гречишкін, Сіваков та Загорулько. Останній – найкращий бомбардир молодіжного чемпіонату України. Ще один успіх – повернення Караваєва, який проходив збори із «Шахтарем». Перед іграми я розмовляв Луческу зі мною, що мені подобається, як я тренуюся, граю. Мені це дуже підбадрювало. І слідять за мною, сказали, що тобі потрібна тільки практика, тому що смисла тобі немає сидіти. Я повністю з цим згодився і я був тільки рад перейти в «Зорю» обратно. На зборах із «Шахтарем» Караваєв звикав до нових ігрових схем та частенько змінював розташування на футбольному полі. Мене спочатку і правозахисника використовували, потім, коли вже
Дарьева приехал, я уже играл и правого полузащитника. Говорили, что меня видят и на той стороне. Очень много новых комбинаций, постоянное движение, постоянное открывание. И нужно делать все точно, потому что, честно сказать, бразильцы почти не ошибаются. Особенно Алекс Тейшера, у него минимум брака. Крім Караваєва, залишити «Зорю» міг дискваліфікований Будківський, якого активно сватали в російський «Амкар». Нікуди не їздив, ну, звісно, заінтересованість була клуба, просто как бы, ну, не сложилось поїхати. У міжсезонні багато чого не склалося і в запорізького «Металурга». Аж надто юною стала команда, з якої пішли 13 футболістів. Найцікавіше, що замість них клуб не придбав жодного новачка. В соціальних мережах запорізькі вболівальники підняли тривогу. Новички є? Или к первому дивізіону готовимся? Может, скрывают что-то, но не может быть в команде, которая продала 13 игроков, ни единого приобретения. Севидов недавно в интервью сказал, что хочет сделать в «Металлисте» два равноценных состава. Брал бы лучше пример с нашего «Металла». У нас даже одного состава нет. Болевальники переживают, что будут в команде новички. Ну, вы знаете, как меня заверяли, так говорили, что да. Как будет дальше, не могу сказать. Был один, который мы хотели с ним заключить контракт. Ну, не знаю, по каким причинам не получилось. Для Юрія Вернедуба «Металург» – рідна команда. Він також переживає. Приїжджали, вроде бы, і футболісти неплохі, наскільки я знаю, на просмотр. В чому причина, що їх не взяли, это... я не знаю. Это... Я не вправе нікого вчити, але потрібно пересмотрети, прежде всего, руководителям, отношение к команде. На «Зорю» «Металурги» кинули недосвідчену молодь. Серед старожилів лише Старцев та капітан Лисицький. Зі старту «Зоря» забігала так, що відлітали шматки газону. Перший гол після елементарної гри в стіночку. Це Хомчиновський обігрався з Ліпартії і забив гол відкриття чемпіонату. Вже згодом була стійка після удару Любеновича, а через декілька хвилин ще один забитий м'яч. Караваєв хотів відзначитися, а вийшло так, що віддав голову на Любеновича. Якщо чесно, я був настроєний на ворота, ну, як говориться, хороший удар зря не попадає. І бив по воротам, чуть не удався удар, і тому так вийшло, що Любенович, він дуже опитний ігрок і вовремя поставив ноги, тому гол забив. Після кожного пропущеного м'яча Старцев пив воду, пити довелося багато. Опорник Журахівський, який грав ледь не нападника, міг забивати у відповідь, завадив Шевченко. Малиновський пресингував Гвілію, а Журахівський залишився наодинці. Більше таких шансів у «Металурга» не було. Натомість Малиновський забив і дуже засмутив запорізьких вболівальників. Сівакову дали спокійно подати, а вривання Малиновського ніби ніхто й не помітив. Не зовсім вдала гра Хомчиновського допомогла відзначитися і Караваєву. Засмучений Старцев відверто втомився виймати з сітки м'ячі. «Металург» розклеївся і дозволяв буквально все. Гості спокійно володіли м'ячем у штрафному майданчику суперника. А запорізьці таке відчуття, що лише імітували гру в захисті. Гасити такі пожежі команді Чанцева могла допомогти хіба спецтехніка. Тут якась ейфорія з'явилася після окончання того чемпіонату. Какая эйфория, не могу понять. Наша действительность, молодые пацаны, им надо еще... Вокруг них должны быть не два человека опытных, а несколько человек. Как один опытный сегодня вышел в нашу группу. Он ни разу не наигрывал стандарты, он полез их бить. Мы говорим, опытные, вы должны подсказывать, показывать нашим игрокам, тянуть их за собой. А если с таким опытом, нахрен они нужны? Поставьте Мауриньо, Гвардиолу с этими футболистами, ну... Все говорят, там вот у нас молодежь начнет появляться. Да не начнет у нас в такой ситуации появляться молодежь. Мы просто будем гробить эту молодежь. У них сейчас психологический удар такой будет, что они пусть отойдут, попробуют. Спочатку Каменюка, а на завершення новачок Сіваков ще двічі довели, хто в Запоріжжі господар. 6-0 для «Зорі» – це найрезультативніша перемога у прем'єр-лізі. Черговий рекорд бито. А «Металургу» треба серйозно подумати над підсиленням, аби молодь розвивалася, а не била антирекорди. Ну що ж, Андрій, ми сьогодні багато говоримо про молодь. Говоримо про неї багато, і, в принципі, таких, знаєте, позитивних тонах говорили про молодь Говерле, про молодь Чорноморця, і, ну, не те, що розчарувала, просто вбила молодь запорізького «Металурга». От ви згодні, що ми її гробимо? Як ви вважаєте? Ну, я не думаю, що на даний момент там уб'ємо цю молодь і все. А більше, як ти будешь вообще расти как футболист. Это просто в этой команде оно постоянно такое происходит. Нет какой-то определенной конкретики, постоянно неразбериха, бардак. Отсюда и то, что мы сегодня видим на сегодняшний день. Поэтому здесь, наверное, больше вопросов не к молодежи, которая
которая сегодня вышла на футбольное поле, они уже залогом той ситуации, которая есть в клубе в самом. Александр Алексеевич. Ну, там корни гораздо глубже. И это же уже не один сезон продолжается. Достаточно вспомнить плановую ротацию тренерского состава. В том числе Чанцева, Вернидуба. И там, так сказать, потом еще много было таких комбинаций. Есть Лисицкий, есть Старцев, есть Лёпа. Значит, был, Лёпа. То есть был состав. Знаете, и были игроки. Значит, тот же Платон, значит, тот же Рудыка. Какие-то молодые игроки. Это уже зрелые игроки. Но почему вдруг сразу такое количество игроков уходит с клуба? Это надо спросить руководителей клуба. Тем более сейчас спортивный директор голландец, понимаешь? Я просто хочу. Видно, тюльпаны мы там в Запорожье скоро увидим. Або иншую траву, да? Понимаешь, да? Только другое что-то не видели. Это вообще цирк какой-то взять, просто, понимаешь, спортивний директор голландец. Олександр Васильович, я до чого веду? Про Зорю ми так само будемо багато говорити, у нас буде можливості. Команда, в принципі, відіграла так, як ми сподівалися, команда дуже хороша у Вернидуба, реально дуже хороша. Я думаю, що вона ще поб'ється за третє місце. У мене чомусь така, от, знаєте, десь думка є. Може покусатися, і я реально буду від того дуже щасливий, якщо в нас з'явиться ще одна така команда. Команда дуже хороша. Зараз говоримо про Запорізький Металург. Я просто, от ви як тренер. Можна побудувати команду, от як тренер, виключно на молодих футболістах? Та подождите, я вам назвав половину состава. Нема Рудики, нема Льопи вже, їх вже нема. Ні, так, звісно, якщо такого чоловіка, як Томах, беруть, який знає запорізький футбол от А до Я і от Я до А. А потом вдруг, так сказать, делают его больным туда-сюда, так сказать, и увольняют с работы. И берут голландца. Голландец откуда знает этих футболистов? Объясните мне. Что он вообще знает о запорожском футболе? Понимаешь? Вот и пошло, так сказать, набрали молодых перспективных. Ну и тут же и Чанцев, я должен сказать. Он делает заявление перед чемпионатом. С этой командой мы, вы возьмите его интервью. Через два года будем играть в Еврокубках. Во второй лиге тоже, да, можно стать обладателем путевки в Лигу Европы. То есть надо же реально тоже оценивать, как такое заявление можно сделать перед чемпионатом. Футболисты тоже читают. Надо караул было кричать, наверное, раньше. Обидно просто, что в таком городе и так развалить футбол в Запорожье. Но это надо уметь, поверьте мне, это надо уметь. Не будет прогрессировать эта команда? Да она будет прогрессировать, но тут и прав Вернидуб, когда такое количество молодых футболистов и проигрывает 0-6, а сейчас поехать в Александрию и там еще скрутиться, то потом психологически может желание футбола вообще пропасть играть. Это может больно ударить по игроку. А давайте будем таблицу по молодости футболистов, какие у нас есть команды. Вот кто наймолодший? Бачите, виходит, что у нас наймолодший, у нас Говерла. Не, ну так мы видим возраст, да. Карпаты, Черноморец, Металург, он наш четвертый. Поэтому... Це, до речі, середній вік футболістів, які сьогодні, ну, в першому турі виходили на футбольне поле. Тобто Запорізького Металурга, Чорноморця, Карпати і Говерла. 21, 22, 22, 23, 23,6. Знаєте, я частенько повертаюся до теми, коли була шоста зона чемпіонату Радянського Союзу. У нас в Україні команди, середній вік якої був менше 28 років, не було, Олександр Олексійович. Не, ну чемпіонат міра виграє команда. Який середній возраст? Який? 27-28. Тобто на даному етапі оця об'єктивна реальність, яка в нас є, коли ми запускаємо молодих, вона не буде, в нас, ми не можемо чекати від них яскравого футболу. Так ми бачимо, як перечень команд. Якраз ось є у цих командах везде ж і негаразди. Причому приличні. Говерла, Карпати, ми ж знаємо, не могли взяти ігроків. Хто в Карпатах може забити м'яч? Об'ясніть мені. Ну хто, назовіть фамілію. Ну, Ювєчевич, він штрафні б'є, я пам'ятаю, здорово, з 2004 року. А ні, скоро не шоколад на Галицьке всі будуть готувати. Я просто хочу сказати, що в нас зараз на даному етапі є об'єктивна реальність. Ми, як ми можемо вплинути, щоб от, ці молоді футболісти якомога швидше прогреснули? Андрій. Ну, ми з вами ніяк. Ну, а в принципі. Ну, это все зависит, много есть обстоятельств, понимаете? И та ситуация, которая сегодня в стране... А все, ну вот зараз на данном этапе есть, они молоди. Александр Васильевич, могут они прогрессировать? Они обязаны прогрессировать, но тут нужен сплав молодости и опыта. Это никто не отменял и не отменит никогда. А искусственно, если вы сразу поставите всех молодых, поверьте мне, вы сразу будете в первой лиге. А в нас президенты хотят продавать футболистов. Их не цікавлять 30-летние игроки. Они безперспективные, их продать невозможно. Вы президента Запорожского Металлурга часто видели? Поехал отпочивать, сказали перед початком сезона, ну, налагодить процесс. Тяжелое межсезонье было, да. Не, ну, не знаю, не будем сейчас ничего говорить, потому что на данном этапе нам мне важко что-то говорить. Будем надеяться, что эта команда все-таки якось спробує набрати і, ну, проти Зорі справді дуже важко грати. Тобі ще команді зараз скоро дебютувати у Єврокубках. Зоря зараз в прекрасній формі. Подивимося, наступні матчі дадуть абсолютну відповідь. Але те, що у нас є проблема з молодими футболістами, і що ми не можемо від них вимагати зараз якогось такого, знаєте, супер яскравого футболу, тому що їм нема в кого навчитися.
біля них нема. Вони всі молоді, вони самі набирають досвіду, вони самі набивають собі шишки. Йдемо далі. У нас наступний поєдинок був дуже цікавий. Поєдинок, в якому зустрічалися колишні тренери, колишні підопічні. Це Віталій Кварцян і Василь Сачко. Не потиснули вони один одному руку. Після гри я сьогодні дзвонив Віталію Володимировичу Кварцяну. Він сказав, ну просто не побачив Сачка. Сачко десь там десь пішов, десь я... Мелкий Сачко, так. Да. По сравнению, але да. Віталій Володимирович Кварцяну сьогодні 62 роки. Про футбол щиро вітаю його з цим днем народження. Бажаю йому насамперед здоров'я, натхнення, багато успіхів на футбольному полі. Ну і, можливо, все-таки коли-небудь виграти великий європейський кубок. Це наша мрія. Дивимося, як відбувалася подія у Полтаві. Було, насправді, не все так просто у цьому матчі. Ворскла так само виступатиме у Єврокубках. І Ворскла, ну, реально так само команда, яка зараз збита, стабільна, команда з награним складом, команда дуже досвідчена. І команда проти Волині, ну, де не можна сказати, що немає недосвідчених футболістів. Олександр, правда ж? Та ні, там... Підбір виконавців і там приблизно однаково, да, чи ні? Да. Ні, ну, чуть я би сказав, все-таки Ворскла більш скоросна команда. А це фактор може бути рішаючим. Андрію? Я согласен здесь повністю з Олексеєвичем, що по... предпочтительний виглядит Ворскла в этом плане. Ну і бачимо, які швидкісні атаки. Скільки було атак, скільки було моментів у Ворскли у першому таймі. В принципі, команда Кварцянова тільки, ну, якби набирала, притиралася. Тому що, знову ж таки, деяких футболістів заявили буквально в останній момент. Я маю на увазі Кравченка. Немає Бікфалві, немає Матея, немає Бабатунде. Їх треба кимось замінити, замінити українцями. І, в принципі, ну, проблем було багато. Шиндер. Я вам хочу сказати, Олександр Сіль, що от після невдалого вояжу до Шахтаря і Чорноморця він тут починає набирати. Я знаю, що ви десь танці починаєте розучувати. Ні, Олександр Сіль, без жодних цих. Я хочу вам сказати, що він в Полтаві достатньо комфортно почуває. Ігрок з большим потенціалом. Кстати, але пропустили першими якраз господарі поля. Бачите, тут кунг-фу, можна було ставити пенальті. Арбітр дав дограти епізод, і Кобахідзе від землі загнав м'яч в кутворіт під час контратаки. Да? Помилка захисників. Помилка, груба помилка захисників, і Кварцяний, бачите, почав тішитися. Тут, ну, різними моментами захищався, дуже цікавий епізод, подивіться, тут настигно просто, іпон, Олександр Сергійович, просто іпон у виконанні Громова проти Шуста, але боротьби такої було дуже багато протягом всього матчу, дуже багато яскравої боротьби. І врешті-решт все-таки вдалося футболістам Ворскли відігратися буквально наприкінці поєдинку. Ну, самовіддано, дуже билися команди обидві. Ну, поэтому і не пожалі руки друг другу. Ну, але от гол. От, до речі, гол. Тут помилка Шабану, який не встиг накрити, не встигли підстрахувати його партнери. І Шиндер розібрався з розвороту, пробив кутворіт без шансів для Шуста на 81-й хвилині. Напевне, найбойовитіший, такий, знаєте, зубатіший матч цього туру. Андрію. Да, по накалу. Особливо по накалу, по самоотдачі ігроків і... Нельзя сказать, что был таким какими-то эпизодами скучный матч, да, всегда в напряжении был. Радость зашкалювала, да? Да. Те, що Ворскла буде у верхній частині турнірної таблиці, ми не сумніваємося, доля Волині. От з огляду на те, як команда зіграла, і з огляду на той кадровий склад, який в неї є. Олександр Олексійович. Ні, ну, треба подождати, ви ж знаєте, команда у Кварцяну, треба подождати. Немножко. Один тур, два, три, чотири, ну, там довго ждати не прийдеться. Тобто ви думаєте, що ротація, ще вагон буде приїжджати, від'їжджати? Інтересно. Ну, але я хочу вам сказати, що команда, в мене таке враження, що за іменами може реально претендувати на зону Єврокубків, і будемо бажати Віталію Кварцянову за це поборотися. Так само, як ми будемо бажати поборотися за зону Єврокубків і Металісту. До речі, от Сергій Вікторович Кандауру має тут віджиматися, тому що Металіст все-таки не вийшов у Єврокубки за підсумками минулого сезону, він це обіцяв. Ну, зараз команда вже команда Севідова, і Севідов в першому матчі на чолі Металісти приймав свою попередню команду Львівські Карпати. Гра відбувалася в Харкові. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому матчі. Тому що, в принципі, було достатньо цікаве протистояння. Але я хочу сказати, мене як болівальника Карпати десь більше розчарували якраз львівські футболісти. Я більше очікав від цієї команди, від команди Ігоря Євічовича. Тому що, ну, команда стабільна, затримок ніяких немає. Можливо, невеликі зарплати, але вони є. Які є, такі є. Я вам хочу сказати, що на тому рівні, на якому зараз є, там достатньо хороші умови. Команда готувалася в нормальних умовах. Так, команда не має можливості зараз дозаявити футболістів. Але разом з тим, все рівно треба грати в тому, з тим потенціалом, який є. Металіст збирався достатньо довго по іменах, можливо, там, знаєте, трохи вищий склад. Але команда збиралася в останній момент. І що буде з Металістом на даному етапі, ще нам поки що не зрозуміло. Ми бажаємо успіху, але я от розчарований Карпатом. Олександр Олексійович. То же саме. Як пояснити ви? Та, тяжело сказати. Треба подождати, опять-таки, після одного туру одразу виводи робити, це просто несерйозно. 4, 5, 6 турів.
Минулого року лихоманило харківську команду, лихоманило «Металіст», ми знаємо, які були проблеми. І от перед стартовим туром наш кореспондент Василь Пихньо поїхав до Харкова для того, щоб розібратися, в яких умовах зараз житиме ця команда. Здавалось, лише ось він так щиро радів голам своєї команди у компанії друзів. А тепер його присутність обмежується або ганебними банерами, або ось таким опудолом, яке чудово горить. Вже більше року минуло з часу втечі Курченка. Дорогий аксесуар у вигляді футбольного клубу перетворився у канал для відтоку грошей з України в Росію. Принаймні в цьому переконані правоохоронці. Оперативним работникам, которые сопровождают дела Курченко, они узнали, что будет перевод на счет клуба порядка миллиона долларов за рекламу. Вот Курченко по оперативным данным дал указание эти деньги обналичить и забрать в Москву. Это было недопустимо. Арешт коштів «Металіста», відкриті чергові кримінальні провадження і допити генерального директора клубу «Згонника». Новини, які не давали спокою увесь минулий тиждень. За нашою інформацією, грошова схема «Харків-Москва» організувалася минулого літа, коли з «Металіста» активно почали втікати головні зірки команди. Гроші за їхні трансфери стабільно насилалися у Москву. У відповідь – лише обіцянки про гучні підписання і трофейні амбіції. Я хотів достучатися до президента, що болельщики наші заслуживають більшого, ніж така неопределеність і составом ротації. Ігор Рахаю пережив ті часи. Підсилення команди він так і не дочекався. Навпаки, отримав суцільне бунтарство від футболістів з бубликом замість зарплати. Було багато обіцянок, які говорили, що ми будемо боротися і за призові місця, і за перші місця. Ну, як-то розходяться обіцянки з діями. От це от саме таке. Футболісти вірили. Передо мною ні одного обов'язання, які були дані, ні одного не виконано було. У березні цього року пішов гендиректор Олександр Ноченко. Він розумів, продовження такої співпраці межує із кримінальним провадженням. І з'явився месія – 24-річний геній футбольного менеджменту, нікому невідомий Віктор Згонник. Згонника я ні разу не бачив, чесно скажу. Ні разу. За півроку? Ні разу не бачив. Ми його не представляли, я сколько не був на стадіоні, я його ні разу не зустрічав. Він ні разу не приїжджав на базу, не розмовляв ні з футболістами, я його не бачив ні разу. Не знаю, хто, що. Підставна конячка, подумали всі. А цього тижня зрозуміли. Розглядається вопрос в тому, що чек мог в зговорі з Курченка вивести ці гроші. Тобто обналічити їх через фірми-прокладки, і вони б не пішли б на виплати ігрокам клубу і персоналу клубу. Олександр Севидов – новий головний тренер «Металіста». Він засумував за улюбленою роботою і відчайдушно вірить у світле майбутнє. Тяжело предположить, что на самом деле думает наш президент, но пока лично у меня, знаете, не было оснований не доверять. Я надеюсь, что таких оснований не появится. И руководители клуба сказали, что все должно быть хорошо, все должно быть нормально. Но поверьте, я работал во многих командах, и нигде мне не приходилось слышать, что все будет плохо. Навіть конкретних завдань перед Севидовим керівництво наразі не поставило. Цього року клуб святкує 90-ту річницю і, очевидно, головна мотивація – подолати вболівальницьку ностальгію і полюбити новий «Металіст». Версія 2.0 – українські реалії. От такого «Металіста» в тому составі, в якому, там, знаєте, він запам'ятався. Там Жажа, коли забивав голи там, шикарні, или, там Соса, коли грав, или, там, Шав'єр. Це ну, просто футболісти, зірки для українського чемпіонату. Я можу сказати, що, мабуть, цих зірок ми вже тут не побачимо. І треба це сприймати як дійсність, тому що ну, багато людей, знаєте, всі хочуть, а давайте от, ну, ми повернемося до тому, а давайте повернемося до тому. Ну давайте повернемося на 5 років назад. Я б з удовольствием збросив п'яток. 2-0 – ці цифри виявляться щасливими для оновленого «Металіста». Вперше за 12 років жодного легіонера в заявці. Переїхали до Харкова Рудика, Потівцев, Курилов та Зубейко. В оренду приїхали Соболь, Бісєдін, Чурко та Полянський. Повернувся Нойок, а останньої миті перепідписали контракти Довгий, Погорілий, Назаренко і Прийомов. Саме останньому і судилося стати героєм дебютної гри сезону проти «Карпат» колишнього клубу Олександра Севидова. На останній хвилині першого тайму Прийомов тепло обійняв тренера «Металіста». Це був подарунок наставнику на 46-й день народження. Щойно Прийомов забив пенальті і вивів «Металіст» вперед 1-0. Життя не стоїть на місці. К сожалению, ми старіємо. Як сьогодні, я став ще на рік старшим. Щоправда, перша половина могла закінчитись із зовсім іншим рахунком. Якби Бобко після люб'язної скидки Гіченка скористався б подарунком. Якби м'яч після боротьби Страшкевича і Довгого полетів би трохи нижче. І якби Костевич зіграв як форвард, а не захисник. Вроді йшла гра і все йшло, але десь реалізація моментів підвела нас трошки. Карпати дивовижні моменти не забивали. І вдома обрізалися.
Даушвілі подарував м'яч Довгому, той віддав гольову на Прийомова. Для іменинника матч став сотим у прем'єр-лізі і дуже важливим. Ну що ж, ми так само вітаємо Олександра Володимировича із перемогою, з днем народження, яке було в нього у день гри. Передаємо величезне вітання, будемо сподіватися, що йому вдасться повернути славу металісту, хоча зробити це буде дуже і дуже непросто. З приводу гри були моменти і в тих, і в інших. Ну, у мене таке враження було, що все-таки футболісти-металісти хотіли більше виграти. Олександр Олексійович. Ну, вони хотіли більше виграти, у них були ті гравці, які можуть це зробити. В частності, прийому, який може забити. Хто сьогодні може забити у Карпат, к сожалению, проблема осталась, дуже острий стоїть. Ну и те моменты, которые мы видели, ты не достаешь мяч, да? Зачем ты уже прыгаешь в штрафной площади? Сбиваешь пенальти, тут забили. Такие незрозумілі були помилки від Карпат. Я вам хочу сказати, що, ну, знаєте, якщо минулий рік Ювічевичу пробачали, а ви знаєте Петра Петровича Домінську дуже добре, правда, Олександр Олексійович? То якщо він може почекати трохи, то я думаю, що цей рік йому вже так просто не пройде. І зараз там, що в мене молода команда, недосвідчена, воно вже не пройде. Тут треба давати результат. І я бажаю, щоб Ігор якраз зібрався з думками, і він розумів, що з нього будуть в цьому сезоні вимагати результат і керівництво, і так само вболівальники, зокрема, от в моїй особі. Ну, у нас турнірна таблиця. Дивимося таблицю наступного туру. Турнірна таблиця в нас достатньо, так би мовити, проста, тому що тільки перший тур, наступний тур. Наступний тур, таблиця наступного туру, і у нас кілька цікавих протистоянь, зокрема, Шахтар поїде в гості до Волині, цей поєдинок відкриє другий тур. Волинь-Шахтар, я думаю, що там протистояння буде цікаве. Говерла-Ворска, Карпати-Сталь, Динамо-Олімпік. Динамо дуже важко грає з Олімпіком. Зоря-Металіст, тут так само дуже цікавий матч буде. Олександрія-Металург-Запоріжжя, його вже анонсував Олександр Олексій Чищенко. Ну і Дніпро-Чорноморець, він міг би бути для Дніпра, ну, не складним, якби не сьогоднішній матч проти Говерли. Правда? Тому що ми зараз оцінити рівень Дніпра просто не можемо. Отаким от у нас буде наступний тур, і про ці бойові поєдинки ми поговоримо, але у нас сьогодні ще не все. У нас сьогодні найгарніше, найкрасивіше, найсмачніше. І це автор найкрасивішого голу 2015 року. Ми з вами продовжуємо нашу постійну рубрику і обираємо найкрасивіші голи українського чемпіонату. І у літнє міжсезоння у вас була змога на сайті TSN про спорт обирати найкрасивіші голи весни. Тож, зараз давайте їх і подивимося. Автор найкрасивішого голу березня – це Вітаріна Антунеш. І матч «Динамо» і «Лічівець», якому саме і відзначився захисник киян. Вітаріна насправді планував забити 5 голів у минулому сезоні чемпіонату, але забив 2. Та такі, що просто погляду не відірвати. Ось він – найкрасивіший гол березня. Ідемо далі, і на черзі автор найкрасивішого голу квітня, і це Віталій Буяльський. Він забив свій гол у 20-му турі у матчі «Волинь-Динамо». Гол в падінні через себе молодого таланту, просто шедевральний. Ну і Віталій Буяльський наприкінці травня підписав новий контракт з київським «Динамо», який розрахований до 2019 року. І, до речі, вже в першому турі встиг відзначитись голом за київський клуб. Ну, Євген Хачеріті забив найкращий гол у травні. Насправді, дуже рідко можна побачити ось такі фінти у виконанні центрального захисника. Хіба що ось у 23-му турі українського чемпіонату у минулому сезоні. Прийняв пас від Андрія Ярмоленка і просто гарматою прострілив у ворота. Ось такі вони найкрасивіші голи весни. Ну, вже завтра так само на сайті TSN про спорт ви можете голосувати за автора найкрасивішого голу першого туру чемпіонату України. Ну, а зараз з українського чемпіонату ми переносимося, переїжджаємо у Казахстан, де за Кайрат дебютував Анатолій Тимощук. Ну, і не просто дебютував, а вийшов з капітанською пов'язкою. Саме туди вирушив наш Костянтин Андріюк, аби подивитися, як живе та в яких умовах грає наш український гравець. Ну, ви знаєте, за кількістю селфі, які зробив були тамтешні вболівальники з Анатолієм Тимощуком, він там справжня зірка. Ну, а не сфототься, хотите ви, ребят? Да. Давайте, да. Чё. Я думаю, у них огромное желание, не столько ждали. Фото із шанувальниками для нього – це, без сумніву, найпопулярніше заняття у перші дні після приїзду. Для них – проста приємність. Для нього – як зайве нагадування, у статусі якої зірки він тут перебуває.
Екскурсію для нас він розпочинає з дитячої академії свого нового клубу. Здравствуйте, ребята. Чого ви здесь? Чому вас учать? Обійти встигає всіх. Наймолодшим поради. Чого застіснялись одразу? Футболісти не повинні стіснятися. Будете грати, буде стадіон 90 тисяч. Що будете робити? Зі старшими про футбольну психологію і найближчу гру проанонсувати. Дякую, ребят. Увидимося. Зробимо воскресіння на ігрі. А декому так взагалі щасливий квиток дістався? Партія в теніс. Несподівано і проти такого суперника. Ти що твориш, а? 4-2. Спортсмен у ньому знову переможе, ледь ступивши на тренувальне покриття. Традиційного квадрата. Ну як із ними тут? Та не зіграти. Все, спасибо, ребята. Подивись дитячу академію. Зараз всі прямуємо на базу своєї команди, яка ще не добудована, але побачите умови, в яких можна буде працювати, в яких можна буде плідно проводити час для підготовки до матчу. База головної команди, вочевидь, і схилила його остаточно на перехід сюди. Його вже, виявляється, сюди водили на екскурсію. Тепер для нас фахова розповідь. Тут буде перша команда жити. Тут от зона релаксу. І от басейн, як я тобі казав, бачиш, проти тік або пливеш собі по колу, знаєш. А тут буде зал теорії. Зразу, знаєш, тебе так тільки зайшов, зразу вчити пішли на теорію. Зі світу по ідеї, в прямому розумінні цього слова. У різних клубів світу боси Кайрату піддивилися і запозичили найкраще. У московського «Динамо», наприклад, ось цей басейн. У німецьких «Борусії» та «Гофенхайма» цілий комплекс для координації і відновлення футболістів після травм. Таких у світі лише три. Четвертий тепер буде у Кайрата. Вже у вересні все має запрацювати, запевнили тут українця. Будемо рівнятись, мабуть, по якості. На німців, правильно? На Дортмунд, я за. Дортмунд, Хофенхайм ще вроді має, тому на німців. З нефутбольного у місті Алматы головна візитка – це, звісно, гори та знаменита вершина Чимбулак. На шляху до неї він зізнається, коли робив свій нинішній вибір, наче повернувся у футбольну молодість. Нинішній Кайрат нагадує йому той Шахтар, у який він переходив наприкінці 90-х. І зараз також я бачу, і якщо подивитись президенту в очі, розумієш, видно, що людина живе футболом. Це для мене також було важливо, бо завжди краще працювати в тій обстановці чи в тій ситуації, де ти потрібен. На даний момент, я думаю, що і до кінця свого контракту я не буду про це жалкувати. У свої 36 він переконує, найкращу відповідь про його кондиції дадуть матчі та фізичні тести. Я себе почуваю досить фізично. Досить добре. Навіть ровер крутив, подивився, каже, виносливість, очі висока. Я лише думав, я навіть не сумнівався. В Алматы наразі справжнісінький футбольний бум. У відборі до Ліги Європи Кайрат вже пройшов не найслабшу «Червену звезду». У чемпіонаті зовсім трохи відстає від лідера «Актобе». І нарешті Тимощук. Місцеві ЗМІ це охрестили не інакше, як інформаційною бомбою. Це, скоріше всього, такий буде, як кажуть в футболі, дядька, лідер в роздівалці. Тобто, іменно з тим розрахунком, щоб молодь, яка в команді грає, ну і місцеві гравці, достатньо кваліфіковані, вони дивилися і перенімали опит. Минув всього лише тиждень з моменту переходу Анатолія Тимощука до Кайрату, а клуб уже наповну використовує бренд свого зіркового новачка. Буквально одразу з'явилися у продажу іменні футболки з прізвищем українця. А на найближчий матч Кайрата у чемпіонаті Казахстану вже закликає афіша з зображенням українця. Як натяк всім вболівальникам Кайрату не просто прийти на трибуни, а й, вочевидь, побачити у дії зіркового новачка.
Такого у його кар'єрі ще не траплялося. Зі старту матчу у новому клубі із капітанською пов'язкою. З одного боку, обставини. Головний тренер дав після Єврокубків відпочити сімом гравцям основи, серед них і постійному капітану. А з іншого, наставник переконаний, українець заслужив. Що стосується його футбольного качества, там ще все без вопросів, його кар'єрі. Тому я його ставив сьогодні на першу ігру одразу капітаном. С уважением к его карьере, с уважением вообще к тому, что он появился в нашей команде. Треба тренеру подякувати команді. Зразу на установці сказав, давайте, ми раді, що у нас такі гравець з'явився в команді. Тому я вирішив його дати пов'язку зразу на першу гру, щоб підтримати його цим. Тому, а потім я вже з капітаном, який завжди виводить команду, кажу, якщо вийдеш, я тобі віддам, щоб ти себе почував нормально. Він каже, не треба, я говорю, все добре, і як він вийшов, я йому вже віддав. Навіть 6 днів тренувань йому вистачило, щоб відіграти всі 90 хвилин, а з тим і відчути особливості місцевого футболу та підтримку вже рідних трибун. На болюче зіткнення з ліктем суперника трибуни відреагували миттєво. На полі він наче капітанив тут вже декілька сезонів. Партнерами керував, підбадьорював і підказував. На своїй звичній позиції опорника суперникам традиційно не дав шансу у атаці. А партнерам у нападі вистачило і однієї нагоди. Серб Деспотович красиво головою замкнув навіс партнера. 1-0. І Кайрат вже на відстані одного очка від лідера Актобе. Все найцікавіше у чемпіонаті та Лізі Європи лише починається. Тепер вже у компанії Тимощука. Не хочу його много хвалити, щоб він теж не подумав, що все просто, тому що це тяжкий чемпіонат, много фізичної боротьби. Там, де він виділяється, він в цьому мастер, як він читає ігру, як предскакувати, як виграють всі поєдинки почти, як грав сьогодні на второму етажі. Просто здорово, іграк мірового рівня. І з ним тут кожен бажає зробити так зване селфі. Йому наразі подобаються селфі із місцевою природою. А далі в його планах, вочевидь, до них додати світлини із новими трофеями. Є у нього традиція. В «Шахтарі» та «Зеніті» після його приходу ці клуби починали історично вигравати. Своїх нових кубків та золотих перемог Кайрат вже зачекався. Відтак, чому б ці історії для Тимощука знову і не повторити? А ми бажаємо успіху Анатолію Тимощуку, його новому клубі, ще більше футбольних трофеїв у його колекцію. А в нього немаленька колекція у його 36 років. 36 років? Да. Відходить ваше покоління. Воронін, Закінчук, Калініченко. Ви вже тут 4 роки сидите. Людина вон ще грає в футбол. От не заздрите? Ну, нема от бажання? От, все-таки ваше покоління, Андрію. Ні, дійсно, не так. Я просто желаю теж Толі успіхів. Молодець, він настоящий професіонал, він живе футболом. І то, що він зробив цей шаг, перейшов, мабуть, у нього є бажання поділитися своїм опитом і передати цей опит другим футболістам. Ну, і допомогти бажаємо команді. Стати чемпіоном Казахстану. Бажаємо йому це виграти, цей трофей, і так само, як вдалося виступити у Єврокубках. Ну, а наразі я ще хочу назвати результати опитування, яке проводилось у додатку про футбол. Воно звучало так, чи подобається вам формат УПЛ, і голоси розподілились практично однаково. 52% респондентів в більшості вважають, що так, подобається. Ну, але, бачите, рішення в будь-якому разі дискусійне, і вирішення цього моменту так само ще буде тривати. Ну, у нас на сьогодні все. Ми безбежно вдячні нам, що вам, шановні друзі, за те, що були разом з нами. Наступний тиждень буде так само насичений на футбольні події. Ми з вами зустрінемося у неділю про футболі у 21:30. На все добре. Па-па.